персонально для вас? Каскади чи 45 November? Хто вас більше вразив? У фіналі ти маєш на увазі так, серед так. останніх двох команд? Ну, я думаю, десь 60 на 40 я віддам своє, свій голос. 45? Yes. Yes. Of course. Of course. 45 November. Ну, мені здається, я взагалі вважав, що Каскади набагато краще виступить. О, на півфіналі якась гра у них була взагалі з такою кількістю помилок, що я навіть не знаю, що зараз казати. Для мене вони були особисто фаворитами. Я думав, що 45 November зможуть нав'язати боротьбу, і це буде 2-1 на користь Каскадів. Але зараз, ну, я б сказав також 55 на 45, 60 на 40, тому що ігри були максимально рівні. 45 November показали трошки кращу гру, вони краще підготувалися по стратегіям, і вони знають, що з ними робити, коли вони з Медузою не програли лінію, коли Разор чудовий став проти Інвокера. Вони не помилялись просто так багато, як Каскейда, ось і все. Давайте дивитися драфти нашого фіналу. В принципі, вони вже напоготові. Так, починаємо прямо з ФП. Вперше за сьогоднішній день. І Disprophet, і Enchantress нас відправляється куди? Правильно, у бан. Якась своя мета у цього фінального дню. Ні, так вони ж дивилися тільки що карту і бачили, як це ну, дійсно так, може так, бути так, неприємним, так неприємною зброєю, тому чому б від цього не позбавитися. З'являється Ліон. На перший пік. Рубенич. До речі, давненько ми його не бачили. Так, давненько сьогодні не бачили. Сьогодні він то в бані, то його просто не беруть. Це для Мирослава. Ми вже відмічали, що в його руках і Шекер, і Рубік, і на кшталт таких героїв, вони дійсно сильні, тому чому б ні. Тим паче вже є Ліон, якого можна ось цих СІМПЛів прибарити на свою користь. Одразу. Ще побачимо зараз якого Гріма на п'яту позицію, або одразу Блодсікера, як ти думаєш? Гріма або Блодсікера? Гріма, Блодсікера, щось таке. Тут, проти тут, Тімбера. Тут важко прям так гадати. Тобто ми бачимо, то, що у нас кожну мапу там, ну, окей. Майже кожна мапа у нас драфти міняються і там змінюються. Знаєш, команди підходять один до одного, як то там, прям зовсім різних суперників, мов би вони в різну гру грають. Тобто тут якось. Ну, так, Блудсікер було б логічно. Ми бачимо, що 45 November пікують Ліона та Тімбера. Це на що нам не така Virtus Pro? Ідентичні піки. Ліва Virtus Pro? Так. Виходить Virtus Pro. А справа Олесена Файна Рубіки. Virtus Pro навіть? 20. Так. Ну, до речі... Тобто, 45 November перша карта за ними. Ага, уже зараз. Блодсікер досить сильний герой, як он пік саме Тімберу. Плюс його можна поставити на 3 позиції, і з Рубеном це вже непоганий лайн. Як мінімум. А там можна вже дивитися по грі. А як максимум? Як максимум? Ну, проти нього не буде. А як максимум Урса з'являється? Не забанили одразу ж. Ну а чому? А, або Урса. Насправді ми бачимо матчапи, як Тімбер походить цієї Урси, і він не зовсім боїться, тому що при прокачці Тімберчейну тобі що? Ти просто схітиш кріпов і тим самим від'їжджаєш трохи назад, тому тобі Урса не сильно харасить. Та важливо, які супорти будуть. Ну, по грі це дійсно неприємно, але ось якщо ми кажемо про супорті, от Вічдоктор ходить бан, я думаю, ще Грімстрока беруть, і Оракл, якщо буде з'являтися, то тільки у Каскейд. Ну, вже для Рубена приємна гра, він хоче шорту Тімбера постійно красти, він може красти у Ліона все, і буде профітно навіть Мана Дрейн, проти Тімбера буде профітно. В бан у нас йде Разор Вічдоктор. Вічдоктор сильний герой на лайні проти Тімбера. Тим паче під Урсу. Єдине, що Рубен — це не зовсім той герой, який хоче перетягуватись з перших левелів, напрягатись хоч Тімбера. Знову ж таки, ми бачили, що Тімбер — це такий герой, якщо ти його до третього левела напрягаєш, далі він напрягає тебе. І Дем нам показував, як він у матчапі проти Урси може просто душити на лінії. Під медицю. Якого ти хочеш супорта до Урси? Ну, взагалі, хотілося б Ліона проти Тімбера. Які ще у нас є опції? Хотілося б. От є Ліон, але за нього. А які опції для Урси? Я ж казав вже, є Грімстрок. Це я казав. Окей. Так, мінус Блодсікер, до речі. Читають, слухають наш стрім. У них, правда, затримка. В 5 хвилин. Так і що ти думаєш, вони так довго пікають? Чекають. Не чекають? Так. Вашої думки?
Кого ще будуть банити пітьма? Ти знаєш, як неприємний. Якогось лікана прибрати, тому що Тімбер вже в драфті у 45 November. І закривати його буде важко. Ти бачиш там Урса, Урса нічого лікану не зробить по грі. Якщо ще можна було паузу поставити, знаєш, під час драфту. А можна? Можна, але я думаю, це заборонено. Тобто, ну, у команди є якийсь ліміт на паузу, так, але... Ну, можливість є. Ну, під час драфту, то це, ну, люта імба, мені здається, тому що у тебе все там часу 2 хвилини, а так. У іграх ми звикли бачити, що паузи можуть стояти там по 5, по 10, так? Прям якщо тому якщо на, так, якщо на 5 хвилин ми ставимо паузу під час драфту, то це... О, двічі ми попікали. Це як грати у шахи з комп'ютером. Вигравати для себе час, там, знаєш. Саме так. Мінус Марс, до речі. Ну, зараз Каскейду потрібно прибирати лікана. Тому що закривати його буде нічим. Там мінус Бладсікер. Тімбер вже у 45. І все, це буде... Лікан на четвертий пік, скоріш за все, або навіть на третій, і закрити його буде нема чим. З моєї точки зору. Є якийсь Underlord на Line, скажімо, який в Ротатімбра відносно непоганий. Як мінімум завдяки контролю я є магічному демеджу, який залишить від хітпоінтів. Бані з Люканом. Цілі. Ну все, лікан бані, як я казав. І цемочка одразу під Урсу. Ну, до речі, непогано. Але якісь тонкі герої. Я думаю, погано. Пара сапортів така. Це. Тому що так, це, по-перше, пара сапортів така собі. Якщо був би Грім, то це була б навпаки крута пара сапортів. Під Солбінд, і Телькінези, і спели. Всі спели Рубіка. Пайк. Так, але в такому разі вони від нього відмовляються, і це дійсно странно. Тому що, як я казав, з'являється ворогу для 45 November. Ну все, можна далі не аналізувати, я так розумію. Це перемога. Ну, зараз Шторм повинен виїжджати для каскейдів, мені здається. Під семечку, проти Оракла, влітати в нього. Ну, якщо не будуть вейлити... На слоті стендіна ти маєш на... Підер? Ні. Лішрак у Оракла. Поки з'являється Лішрак, а Шторм от сидить, тому я... Шторма не буде. Тобто ти на Лішраці підеш грати. На Лішраці? Лішраці. На якій позиції граєш в пабах? В пабах? На шостій. Тренер? Взагалі, так, так. Взагалі на позиції, напевно. Чистіше всього. Тобто тобі ще герої не... Ти ще немає, ще немає. Ну, на рішечку можна на троєчку сходити. Ну ти давай, крупний план на мене, а ти побачена. Через грівси... Що там раніше купували? Коли ще грівси... цього героя рейтили на четверту позицію. Атос був. Атос був Атос. На четверту позицію Юл Аркан. Все. Шахмат. Домовлено. Інвокер з'являється знову. Ну, лайнап проти Лішрака вже трошки поприємніше, ніж проти Розора, насправді. Плюс ти можеш собі дозволити грати через Екзорт, хоча навряд, я не впевнений. Ну, знову ж таки, цей Лішрак в Оракла. Лішрака для чого взяли? Вбивати Тімбри. Тімбри боїться великої кількості магічної шкоди, але там просто Оракл кладе на нього другий і все. Тімбру з руки бити не потрібно, дає ще крам, Оракл кидає на тебе другий. Якщо ініціюють на твого кора, кидає на нього ультимейт і все. Знову ж таки, кайтити Урсу є чим. До БКБшки так точно. Залишилось зібрати якогось кора, який збере собі башер, буде фокусити Лішрака. Кайтити Урсу, прокайтити її в БКБшки в ультимейті і все, просто нарізати її останню. Ласпік у нас у каскадів, так? Тобто вони вже будуть бачити. Так вони вже майже позицію. Все відкрили. Ну, вони зможуть підібрати офлейнера. Ну, або сваблити його з Лішраком, але Лішраком... Ну, також подивимось, якого керрі доберуть сили світла, тому що це буде досить важливо. Насправді, навряд чи Лішрак піде на третю позицію, тому що це, як мінімум, не метово. Плюс лайн 2 рейджа. Проти інвокера нормально стоїть. Я думаю, нема потреби його зміщати кудись. Ну, 100%. Там абсолютно рівна меча, особливо, якщо інвокер качається через квасвекс, так, пробити його на Лішраці ти не можеш. Але в цілому свій фарм для себе ти виносиш спокійно. Там далі розкачка через Діаболік і побігли пушити Тавра. Драфт 45 November каже про те, що вони хочуть грати 4+1. Взяти якогось умовного троля, скажімо, або умовну... Ну, у нас є ПЛ, у нас є Фантомка, в яких ти кидаєш Алакріс і Ультимейт Оракла, і вони просто там знищують всіх за 7-6 секунд.
От Медуза в бані, знову прибирають Фантомку, мінус Медуза. Прибирають таких корів, під яких ти хочеш грати 4+1 насправді. Але всіх не прибереш. Приправдую найнеприятнішу. Фантомка. Ну тут дійсно... Вона супортів шотає взагалі. Mm-hmm. Дагер Рубіка, бічка на Кристал Мейден, і там лішак буде падати. Троль, як я і казав, це буде 100% гра 4+1. Ким закривати? Outworld. Причому у Разора у бані. Каскади забанили. Тримає в курсі, так мовити. То добре лінію може постояти проти троля. Ну, я гадаю... Лінію? Саме лінію? Ти маєш на увазі? Енігма, ну тут вже анігма. Енігма може постояти лінію, але буде просто троля. А хто, кого там взяли? О, Енігма з'явили, Енігма. Енігма. Прочитали. Ну, до речі, досить сильний масфайт зараз у каскейтів. Вони будуть намагатися нав'язувати саме файти 5-5, хвилини десь після. Ну, як отримує щось цілевела, в принципі, одразу буде зміщатися лішрак на сайд лінії. Єдине, що йому можуть зробити стайки, він одразу піде в ліс дофармлювати і дочекатися ще ультимейту на енігму, і потім вже якось виходити в смоках. Плюс, досить важливо, каскейди, якщо вони виграють масфайт, вони одразу забирають Рошану з Урсою і можуть виходити в тавера. Що потрібно робити 45 November? Їм, по-перше, потрібно в жодному разі не програти лайни, це досить важливо. І потім спесити просто для троля, який вифермить собі там всі необхідні ітами і зможе піти закінчувати. Ну, знову ж таки, у 45 November все опирається в лінії і в мідгейм. А каскейдам потрібен сильний масфайт. І після цього вони, от вони не просто так виграють масфайт, вони його можуть легко реалізувати і в тавера, і в Рошана через Енігму. Це досить важливо насправді. Там Рошана і одної, і другої команди надто швидкі, тому я думаю... Тімфайт за рахунок Енігми, ми вже бачили, як це працює, але там, якщо троль добирається до Бісела, якимось чином Оракл не потрапляє до Блекхолу, то усі файти майже будуть на розвороті, там, через байбек, якщо ми говоримо вже про пізні стадії, будуть обертатися на користь 45 November. Тому все ж таки, навіть у лейтгеймі я віддам вам якусь таку, знаєш, перевагу. А, ну, давай ще раз на інвокера. Ще раз на інвокера? Насправді чомусь хочеться вірити у каскейдів, ну, от, тільки якщо вони лінії не зліють. От, дай Боже, не залити лінії, вони виграють цю гру за 25-30 хвилин. А далі вже у них шансів майже немає. Знову ж таки, гра на таймері, ми бачимо, що команди не намагаються грати в контрагресію, вони грають завжди першим номером, другим номером, першим номером, другим номером. Якась стара мета повертається насправді. Ну, я хочу на це подивитися. Скоріше за все, 55-45. Ну, мені здається, все одно все рівно. Користь, ну, трішки... Ну, скоріш... Я хочу вболівати за каскейдів, тому що я хочу вболівати за гарну доту. Там Енігма, там лішак, чому за це не поболівати? Добре, тоді нам залишається тільки передати слово нашим коментувачам. Дуже дякую. Ось ми і повернулися. Для вас друг Бафік, і дивимося гранд-фінал цього турніру. Це UPA, я нагадую вам, чемпіонат України з Dota 2. І... Ну що, каскейд? Фінал! Проти команди, яка обіграла їх перед півфіналами. І немає нічого кращого. І немає для... нічого, крім нас. Немає нічого кращого для старту фіналу, ніж пауза. Так, звісно ж. А і... це ще один привід для мене вам нагадати. Що? GGBet рекомендую робити ставки на кіберспорт відповідально. Обмежте суму, яку ви можете поставити, і не виходьте за її рамки. Пам'ятайте, що ставки – це доповнення до захоплюючого світу кіберспорту, і вони не можуть бути джерелом постійного доходу. Грайте відповідально. Ти це все від серця казав? Звичайно. Яке в тебе відповідальне серце. Добре, ну... Що ми побачили? Якщо тільки, ну, субота, все-таки я розумію, скоро там свята. Скоро неділя. Так, скоро неділя, потім понеділок, а ось понеділок це свято. І тому я розумію з трафіку у Києві, що всі чимось займаються, бо не може просто так у вихідний так виглядати, ну, не може так виглядати у вихідний місто. Все одно, були якісь справи у суботу, я думаю, що велика кількість людей тільки зараз під гранд-фінал вже підключаються до нас. Друзі, вітаю вас на нашій трансляції. Так, я бачу Дарк, так, випав.
Та, певно, що і Illusion випав, тому що він не придбав нічого, можливо, також відійшов чи щось таке, бо в нього просто немає стартового закупу. Ну, Enigma на швидкі некри закуповується. Ну, що про ці команди можна сказати? Мені здається, що всі от чотири колективи, які опинилися у фінальному дні, вони всі заслуговують тут бути, безумовно, всі заслуговують навіть на перемогу, тому що, ну, бій, серйозний бій, відсіч дали і у першій серії супротивники Cascade, і у другій серії 45 December, November, pardon, отримали багато проблем у відповідь. Тож, чудовий день сьогодні, чудовий фінальний день, і дякую всім, що ви зайшли сюди поспостерігати за цим фіналом. Чия гра тобі більш сподобалася? Який півфінал? Та мені важко сказати, мені здається, що тут я нікого взагалі не буду вирізняти серед інших. Мені здається, що от буквально всі могли перемогти, реально. Хоча у нас були номінальні фаворити, котрі зараз грають у фіналі, але мені здається, тут реально могло бути все, що завгодно. І дуже близькими були до інтриги, до якоїсь, до несподіваних результатів. Цікаві дві серії, повноцінні, 2-1, Best of 3. Поки що, мені здається, що і тут немає фаворитів. Хоча я так по настрою у лайв-студії зрозумів, що десь хлопці більш вірять у 45 November. Угу. Є таке. Я думаю, все-таки впливає і попередня зустріч. Але 2-1 це не 2-0, це не безумовна перемога, тому є, я думаю, всі шанси повернутися. Я трохи сумую з того, що Лірелей не дісталися гранд-фіналу. Я думаю, була б не просто якась, знаєш, цікава така річ, що дівчина має шанс виграти турнір. Бо це, ну, дуже нетипова ситуація. Мені здається, в історії кіберспорту це ось, що там Xiao 8 збирав такий фановий стак. Були у там Китаї була приклади, дівчина, так. Там в першу але чергу, це, Китай. Так, це не взагалі не про перемоги, це просто, ну, такі проекти. А тут вона грала дуже непогано. Так і там грала, я б не сказав. Там. Ну що, ну, виграли щось? Ну, вони непогані результати показували. Була також одна дівчина на кваліфікаціях до мейджору. Через опени вони пройшли. Може таке бути. Дуже складно поки що отримати це на постійній основі, але таке трапляється. І справді, поки що в Китаї. Там якось от вдається вписатися в колективи. Смоук. І будуть іти у ворожий трикутник. Здається, такий план зараз. Чи встигнуть взагалі? Ні, просто якась перетяжка йде під смоком. Тому я не зовсім розумію. Можливо, хочуть щось сховати десь. Ні, Урса просто на свою легку лінію йде. Ділять навпіл руни в остатку. І зараз блок крипів у центрі. Лішрак сьогодні вже з'являвся у нас. Непогано починав, але потім якось не пішло в мідгеймі, у лейтгеймі там було вже важче. Тейм. Я думаю, що не має бути проблем у інвокеру, щоб постояти з Лішраком. Справді тут буде дуже серйозний бійк. Лішрак намагатиметься зіграти у агресію, але з якогось етапу, коли буде торнадо, ЄМП вже посильніше, там Лішрак, я думаю, буде і сам страждати трішки. Знову бачимо Тімбера у драфті. Подивимося, чи буде зараз якісь проблеми, щось зміниться чи ні. Ну, тут проти нього є Урса, герой, який може пробивати все-таки Тімбера. Це все одно не дуже легко, але бодай якась можливість пробивати Тімбера, вона вже існує для колективу Dire. Ну, якщо Ліон не буде тут бити байдики, якщо буде грати обережно, буде страхувати, то проблем немає виникати тут у Тімбера. З іншого боку, Crystal Maiden дуже неприємна, своєю колбою може допомогти у атаках під Урсою. Будемо дивитись. Загалом тут багато залежить саме від саппортів. Один на один, там Урса нічого не зробить з Тімберу, він просто буде на Тімберчені відступати.
Так, зараз два буде пасивка. Усіх корів непоганий старт. Так, пробили дуже сильно Crystal Maiden, але здібності вже скінчилися. І бачимо, що відповідь якраз таки це М забирає першу кров. Без ресурсів у нас опиняється і Лишрак, і Інвокер на центральній лінії, але от плюс Інвокера в тому, що в нього є квас, в нього підвищений хп-реген, і має без проблем відновити свої ресурси, а от трішки важче буде Лишраку. Йому потрібно щось приносити. Ну і зараз ми бачимо, що вже Інвокер грає агресивно, розуміючи, що Лишрак залишився без ресурсів на лінії. Має стояти непогано троль проти Енігми. Едалонами тут не попрацюєш, троль їх може доволі швидко забирати. Ну так, бачимо, Енігми неприємний кріпстат. Насправді, але і троль не дофармлює. Я так розумію, там дуже багато сутичок саме на нижній лінії. Тут не забуваю, що Енігми ще й під'їдає постійно дальніх кріпів. Тобто тут теж так, екзаклі. Також може бути і в цьому причина. Але загалом все непогано. У нас доволі збалансована поки ситуація. Поки що. Дейм. Хоче скоріше урну взяти. Приголомшення від Лішрака. Важко тут просто тримати цю лінію агресії проти Інвокера. Саме через постійний реген. Я так розумію, просто зонить свого противника, щоб там відвід зробити. Так, чітко. Забирають Crystal Maiden. Не працює ця лінія, вона і немає, тому що Ліон дуже гарний помічник для Тімбера. Намагається ще й атакувати Урсу. Без мани лишився ведмідь. А тим часом, після виводу кріпів на табір, Енігма підійшов. Рубік зміщується у центральну лінію, чекають на руну, руна з'являється на топі, і Шисуї бере її, чи Ліон дотягнеться, так дотягується під колдснеп, але не продовжує свій рух. Дейм відступає Лішрак, ну і у нього є руна подвійної шкоди, також він відновив ботл, що теж дуже важливо. Саня Вайт. Тімберчейн вже мається в нього, так що можна просто атакувати. І не вбивають Crystal Maiden, я так розумію, там стіки. Дуже багато зарядів, бо Саня Вайт спамить Whirling Death. І завжди поповнює ці ресурси PYW. Crystal Maiden може його підшипити, і він може загинути. Бачимо, Дейм, він просто згорає від діаболіків. Діаболіки другого левела. Ну, нарешті ізолював якось цього інвокера Лішрак. Це була битва вже після активних рун, вже десь під баунті, але головне, що все вдалося. Та їм навіть вітає Шисуї з цією подією. Забирає у нас троль одну з баунті рун, іншу забирає Рубік, але загалом це буде три для Radiant. Повертається до центру інвокер, ще немає урни в нього, але скоро з'явиться. Та все одно, я от дивлюсь, що баланс утримується. Зараз Лішраку вже неприємно буде грати, якщо ти будеш ловити ЄМП, то агресивно не зіграєш. Випереджає, але Лішрак випереджає інвокера, але це все якраз таки індивідуальний кіл, який був зроблений мідером команди. От цікаво, вирішив Тімбер на цій карті, намагається зіграти агресивно через другий Тімберчейн, має він і Whirling Death, звичайно, але проблема вся в тому, що ти не зумієш, як я думаю, забрати тір-2 вежу швидко, тір-1 вежу через це, тому що тобі потрібно все ж 4-го рівня пасивна властивість, щоб ти міг танкувати повністю вежу сам. Таке рішення намагається агресивно діяти проти Урса. Дейм розбиває все шалому регену. Це непогано, що Шисуї намагається його наздогнати, але там здається, що проблем не буде. Може бути проблема у самого Лішрака. Так, там Ліон, Ліон є. ТП від Ліона і Шисуї Верифайр виживає все ж. Ще й ботл був у нього, але витратив дуже багато ресурсів.
Це те, що перетягнулося не критично. Тімбер немає. Тільки тут лісний фарм йому доступний. Тімбер немає, йому немає жодних проблем на лінії. Він може лишатися тут. Це не бачить. І намагається пробивати Урсу. А скоро шостий. Коли буде шостий, то для Урси ця лінія скінчиться. І він буде вимушений піти просто до лісу. Але це його стандартне середовище, тому не проблема. Вертається Ліон. Зараз буде перша, здається, чи ні. Переключається зараз на Crystal Maiden. І X просто лісами біжить від Сані. Да, паралельно у нас драка знизу. Була така серйозна бійка, там телепорт використовує інвокер, рятує ситуацію, вбиває енігму. Троля били, я так розумію, так? Суддя з ХП. Били його, але контратака від інвокера непогано складається. І вже вертається на центральну лінію, а Лішрак без ресурсів має йти під фонтан. Так і стається, він просто вертається під фонтан, і аналогічна історія у Урси. Урса також вимушений вертатися на нозі додому. І чи повернеться він на лінію? Повертається. Так, повертається. У нього є два герої підтримки поруч. Тімбер вже отримав шостий левел. Тим часом забирають Рубіка. Мірослав хотів тут трошки отримати досвіду, але досвід отриманий. Опинився у таверні. Дейм заряди урни отримав. І Шрак просто заблокував пуш від Тімбера, але це ти не можеш робити на постійній основі. Ти не можеш всі сили кидати на те, щоб зупиняти Тімбера. Тому що паралельно будеш втрачати. Будеш втрачати контроль над картою, будеш втрачати вишки мастера. Атака на нього, він все ще роздумує над блоколом. Було 10 стіків, але навіть не став тиснути. Тімбер переїжджає Урсу. Ще 6-го рівня немає Урса. І буде новий зараз чекрам. Переїжджає ще раз. І не влучає чакрамом Урса. Намагається вижити. Але підхоп приголомшено Урсу і гине. Дейм у центрі. Атакував Лішрака. Є заряд урни. Все це комбінується непогано. З ЄМП, з Торнадо. Сам Дейм під ударом. Крістал Мейден чітко відіграє фростбайтом. Збирають Дейма. Ще один рівень у пасивної властивості Крістал Мейден. Нас доганяють Оракла. І він гине. А на що Тімбер сюди летить, якщо у нього мани немає? Кого він у нього є бити? І мана Бутс, є і Сол Рінг, все окей. І знову таки питаю, і на що він прилетів? Ну, хотів, можливо, якось зупинити цей пуш, але був зайнятий добуванням Лішрака. В той у підсумку його не добуває, ще і сам зараз загине під блоколом. Ні, я кажу саме про пізній телепорт, бо він дуже, дуже пізно його взагалі вкастував. Вже був файт, ну, можливо, програний, вже інвокера вбили, і тільки після цього він вкастував телепорти. Ну, можливо, телепорт. Варто було вже добувати через одну вишку зверху, якось намагатися відігравати паралельно, але такі рішення не зрозуміло. Просто і не туди, і не сюди вийшла справа для Тімбера. Ще й загинув Тімбер. Соу, ой, як цікаво. Слухай, Олексію, так оце Тімбер зараз подарував, мені здається, немало своїм опонентам. Так, втрачають тір один вежу в центрі, не втрачають при цьому Дайер свою вежу зверху, заберуть ще раз Дейма. Гра у інвокера, мені здається, що зараз призупиняється. Дві неприємні смерті. Ну, троль бореться за справу. Все ж добуває цю вежу зверху, але вже паралельно бачимо, як Дайер працюють по відповідній башні знизу. Ну, мені здається, треба захищатися. Не слід віддавати просто так тір один у центрі. Приходить мастері, з'їдає катапульту і викликає некрономіконів. Окей, все ж не віддають цю вежу. А то було б мені дуже незрозуміло. Стільки сил кинули на те, щоб забрати, тут отримати перевагу у макро, а потім подарувати так вежу. Просто було б недоречно. Шостий рівень у Ліона. Зараз агресію маємо бачити від Ілюжина. І, можливо, саме мастері буде ціллю для атаки. Троль неподалік. Ну, ще й крадений торнадо. Дуже багато шкоди отримав троль.
І троль просто гине. Його не випустили з-під контролю. Він міг там в якийсь момент натиснути ультимативну, але не став. Угу. Так і є. Намагається добити тір один вежу в центрі, але і сюди вже підтягується Crystal Maiden. Інвокер намагається виграти час. Мімав кристалку, заберуть її. Тімбер розпилив. Знову торнадо, знову виграється час. Тімбер... Там Рішак підходить. Так, Тімбер не дуже сильний пушер. Він може танкувати довго, але бити тавер він просто не може. Це не має жодного сенсу. І бачимо, відганяють, все-таки захистили свою, свій тавер. І смоук натискає колектив 45 Новемба. Атака знову на Рішака. А Юли ще немає у нього, Юли ще немає, він просто загине зараз. Забирають його, Крісталка, тим не менш, розкастовує свій ультимейт. Непогано підбиває Саню Вайта, але лікує постійно його Оракл. Саня Вайт буде жити, а от Оракл може за це загинути. Саня Слухай, Вайт. Я сказав, що він буде жити. Він пережив шкоду під ультимейтом Оракла, але потім опинився ізольований за тір-1 вежею Дайер. Дуже загинув. Дуже далеко пішов, він кортіло йому Рубіка забрати. Бачимо, там Енігма притягнувся, і під Midnight Pulse не такий вже ти потужний. Трішки уповільнили появу Юла на Лішраку, але зараз я так розумію, що він добере на верхній лінії собі цей Юл, і буде полегше йому. Рівень 3 на Кронеміконі з'являється у Енігми. Життя сапортів стає важчим. Та й взагалі, тут просто не тільки по бійкам це буде працювати, але, звичайно, і по віжену, по контролю мапи. Вилискає смоук, відправляється у верхню частину. Там грає троль. Він буде як пастка. Так. На живця будуть ловити. Троля вже впіймали. Іде телепорт сюди від Інвокера, він готов контратакувати, непогано, торнадо, ЄМП, все це полиш, раку, але не натискає ультимативну, троль просто гине, і дим підставляється, а там в центрі ще бійки зв'язалися, якось розділили свої сили, хтось допомагає тролю, хтось в центрі вбиває Мірослава, і як результат ми бачимо незлагоджені дії. До останнього Чекіря, мені здається, вірив, що може піти від Некрономіконі. Але ні, то не сталося. А тут його Юл не врятує, я тобі скажу. Тут стільки шкод, і ще Ліон не боявся. Хто забирає Тримала червоного? BYW. А йому можна, у нього транквіли. Здоров'я. А у нього транквіл, все окей. І Урса вже придбав Battle Fury. Троль після цієї смерті ще більше відклав БФ. Урса вже з ним. Троль якось і справді тут сподівається, що виживе вже другий раз, натискає ультимейт. Можливо, він не допоміг би, але якийсь би час ще пожив. Баунті ділять навпіл, я так розумію, команди. Так, не буде воювати. Так, смок. Вихід від Лішрака, можна піймати саме Тімбера. Треба давати контроль, приголомшено Тімбера. І ще й диск краде Рубік, і от тут багато шкоди буде по Тімберу. Намагається жити завдяки ультимейту Оракла. Там на Кономікони його б'ють усі просто. А він не переживе, Тімбер. Він має не пережити зараз. Так, він знову виживає після ультимейту, але його добивають. Це такий черговий випадок. Компенсували демеджем весь хіл, який був у Тімбера. Забрали двох героїв. Урса тим часом підпушує нижню сторону і бачимо троль, дзеркальна ситуація. Троль ну, також. Але Урси на що тисячу то? Більше капіталу. Так і є. Так і є. Лішак ще знайшов Ліона. Знайшов. Ліон встигає видати на Хекс. Ну, вижити просто неможливо проти Ліона. Ой, проти Ліона, проти Лішака з Діаболіками і Пульсновою. Якось цікаво ділять фарм, вдвох в центрі опинилися друга і третя позиції, Тімбер говорить, що це мої кирпи, а Інвокер каже, ні, мої. Не можуть поділити тут, не можуть розібратися. Мастері тим часом пушує нижню лінію, постійно тиск.
здає тут знизу. Саня Вайт намагається його піймати. Ще немає Юлу у Тімбера. Некрономіконів навіть не натравив на Саню Вайта. Просто їх відправив до гори. Побачив там, що іде інвокер, бо це вже треті некрономікони, маючи трусайт. І відступив трохи мастері. І аналогічна ситуація і від їх опонентів також вирішили, що бійку знизу їм не варто приймати. Так, але продовжить тут тиск Енігма. І прийдеться все одно когось туди підтягувати на захист. Хочуть забрати тір один вежу в центрі. Кліф активовано. Дейм працює під Алакеті. Дуже сильний цей Алакеті, але достатньо, щоб сюди стягнути всіх героїв пітьми. Фарм троля тим часом, і Урса також покидає центральну лінію, просто відправляється на трикутник. Але там вже немає кріпів. Просто до лісу та нижній лайн. Урса кастує телепорт у центральну лінію. Чи буде тут бійка? Бо якось бійка не може статися ніяк. Просто розійшлися. Та Урса і відмінив. А тут, тут, знаєш, навіть і немає за що повоювати саме пітьмі, тому що вони то вже тір один вежу забрали. А от атака на Тімбера непогана може бути. Все це під Міднайт Пульсом. Тімбер рятується своїм Юлом від контролю Ліжнака. Буде контраткувати по Крістал Мейден. Не перевірили, що вже Юл доступний. Так, я думаю, би зіграли акуратніше. Що там саме вкрав Рубік? Рубік дуже непоганий герой проти Тімбера. Так, ти його же арсеналом відбуваєш йому все бажання грати агресивно. Шасує атака на нього. Є Юл, рятується, але це на довгий час, здається. Тімбер переїжджає його. Забрати тір один, і чи можливо зараз, одне питання в мене є, чи можливо якось Рошана забрати? Там троль, чому би і ні? Ну, якщо є маска. Така ризикова дія, ні, тут не підуть на це. Тоді Урса забере, все нормально? Ну, можливо, можливо. Так воно просто з одного на боку тут Урса, з іншого троль. Нормальний потенціал, щоб Рошана вбити. Ну, 3.99 бачимо на 45 Новемба, і Каскейд отримали 1.22 на цю хвилину від GGBet. Такий кеф, ну вірять в них. Ну, перевага на їх боці щодо Кері, герою, безумовно. До того ж, Лішрак має більше, ніж має Інвокер. Але дивно саме таку перевагу бачити, 1-3. Мені здається, що це не по грі. Не зовсім по грі. Можливо, тут сподіваються, що Енігма буде вкрай ефективним. Та ми бачимо, що підбирається до Блінку вже Енігма. Блінк Блекінгбар тут потрібен, щоб не боятися жодного контролю. І Блекінгбар з'являється у Урси. І от зараз, можливо, буде атака, а потім Рошан. Мені здається, вони на Рошана просто йдуть. Чи ні? Забігання у трикутник. Розвідка через Некрономікон. Бачить Оракла і троля, і це дуже круті цілі, тому що Оракла вже немає, він не допоможе тролю, тільки, до речі, після викупу може допомогти. Що, можливо, Рошана просто? Заходить Урса, а там же розвідка. Санстрайком. Ну окей, ви знаєте про це, що ви будете робити? Торнадо, ЄМП. Ось таке питання, Урса має БКБ. Не треба також забувати про це. Рубік просто відлетів в Енігма. Кладе Міднайт Пульс. Дуже больно інвокеру. Він просто загинув. Він не вийшов з Фростбайту під Міднайт Пульсом. Жахливий спел. Розочка. Як то кажуть, старовіри. Знову є бажання побитися. А чому би і ні? У вас є блінк, у вас є блекхол. Свіжий некрономікон з'явився. Так. І блінк БХ. Також можна це зробити. Енігму підняли. Енігма поки ще немає блінку. Оракла вже вбивають. Треба буде якось БХ ще розправитись. По тролю вистачає шкоди. Нас доганяють Урсу. Є вбивство у відповідь. Блекхол. Просто щоб забрати Саня Вайта. Можливо, намагався мастері схопити ще в цей блекхол і Ліона, але і без блекхолу його забирають. Немає Урси, а це значить, що Рошан буде жити. І це непогана новина для Radiant, адже вони бачили використаний блекхол, і можна буде відігрувати від цього.
де він відправляється підфармити нижню частину карти і підштовхнути сюди крипів. Шисуй намагається його піймати за це, але вже була розвідка і Лішрак себе скомпрометував. Дим, я бачив там Witchblade, купив, також Boots of Travel є у нього. Не став поліпшувати свою урну. Ну і не дуже гарний нетворс, будемо чесними, у інвокера. Лише шостий нетворс. Та нормальний, нормальний. Для такої гри нормальний на інвокері, класовий експормат. Для такої, мабуть. Але, ну, взагалі, розуміємо, просто мідлейн. Він не на лідуючих. Якщо ти всіх не буваєш на старті на класовий експормат, якщо ти не по всій карті там не знаходиш вбивство, то ти, звичайно, будеш пасти заднік. Це не екзорт формат, це не мідас формат, справді. Герой дуже залежний від результатів. Непоганий під цей був від Оракла, цього недостатньо. Просто через Battle Fury забирає Illusion Урса, добуває при цьому ще й Дейма, переключається на Тімбера і нікуди дітися Санні Вайту, він намагається жити. Все ж знайшов для себе траєкторію, але його тут вже очікував Лєшрак. Потрійне вбивство для Урси. І здавалося б, немає блокхолу, здавалося б, немає якоїсь ідеальної позиції, але настільки вже серйознішими виглядають зараз пітьма, що можуть собі дозволити от так грати. І як же гарно працюють некрономікони, справді. Оця розвідка постійно, ти просто відправляєш їх вперед, є ще й уповільнення, якщо потрібно, є ще й трусайт, все присутнє в них. Плюс Аєгіс для Урси. Блек Кінг Бар з'являється у троля, але вже пізно. Вже повоювати за Рошана не вдасться. Взагалі він на 3000 відстає від Урси. Мені здалося, але може і ні, там Урса Алібарду хотів купити. Ну я бачу Сенджін Яша. Так, мені щось закрило. Багато неприємного Яша. Контролю. Ще раз нагадаю, що це можливо найкращий артефакт нинішнього патчу Сенджін Яша. По показникам ціна-якість. Ліон. Можуть спробувати вибити Аєгіс, та чи потрібно це їм? Я думаю, що не зовсім. Намагається піймати Crystal Maiden, Sunstrike, розпилили. На частини шисує, входить у бійку. Сюди ж підходить і Урса, непогано працюють по ньому. Урса натискає ультимативною. Якось намагається жити. Black Hole від Мастері пішов, і вже контратака від Урси під Блекінгбаром. Він бив якийсь час троля, але троль виживає. По тролю працює ультимативно від Оракла. Не вистачає йому виживаємості. Виживання в цій ситуації він гине. Забирають троля. Ну, багато контролю, звісно, видає і сам троль, але... Ах, не встигли. Не встигли наздогнати Саню Вайта. Бачимо, що Енігма... Не проблема для нього у одну ціль видати Black Hole, до того ж ціль, яку важливо було вбити. Енігма також зі спини на Дейма стрибає. Втратили Мірослава, але це влаштовує їх повністю, тому що Енігма і Урса ще живі. І можна продовжувати атаку. Сюди приходить і Ліон, контролює Урсу. Урси вже немає Єгісу, я нагадую, і не рятує його навіть ультимейт. На низькому показникові здоров'я він натискав ульт. Цього не вистачило, тому що Ліон дав фінгер. Ох, Crystal Maiden. Просто класична погоня за Crystal Maiden. Дочекалося. У якої є ультимативна. Погоня була за Енігмою. Вони не знали, що там вже Crystal Maiden очікує. Просто такий прокастик пішов. Мені здається, Ліла Рей так би круто видала. Freezing Field та Frostbite. Це також стерло би. З карти. Це просто бо я сумую. Буває. Так, інвокер. Сюди вже є перетяжка, і зараз будуть намагатися вбити Crystal Maiden. Чи є по ній Vision? Ні, немає. Ще й до того ніч на дворі. Місячна, ясна. І нічого не видно. Не видно, хоч дасти юзай. Блін, кульшака з'являється. І Блінк також бере собі, і Оракл. Ох, бачимо, що постійно графіки тут в сторону пітьми. Важка гра.
що мастер і БКБ намагається купити, я так розумію. Так і є, майже готовий вже Блекінбар. Так його нічим зупинити під Блекінбаром зовсім. Ну добре, що Оракл з'являється Блінк. Хоча б він зможе якось допомагати там на одну ціль, якщо буде по двом цілям Блекхол. На хіграунд будуть пригати чи ні? Ні, ні, не стрибнули сюди. Урса зламав віжен. Одразу поставили три варди на хейграунд. Краще більше, аніж менше. Мені так здається, шисує. У нього непоганий мувспіт, але Ліон просто біжить за допомогою блінкдакеру. І шисує не знайде Ліона. Окей, з'явився Блек Хол. Секунду назад. Я думаю, можна буде натиснути смок та реалізувати блінк плюс блекінгбар, який є у енігми. Я думаю, вже немає ніякого сенсу тут квапитись, можна дочекатися наступного Рошана, під нього зіграти. Ну, якраз захоплюють території, пітьма зараз і зверху, і в центрі. Намагаються закривати на своїй половині суперника. Просто 45 November є все, щоб виграти файт без проблем, мені здається. Вони зараз провокують суперника на оборону своєї тір 2 вишки, але ніхто нічого не робить. Ну добре, ви не робите, ми просто зламаємо тір 2. І, можливо, будуть одразу телепортуватися на нижню лінію, там, де підпуш йде від колективу суперника. Є два варіанти: або стягуватися самим назад, так, під там тір 2 в центр або вниз, або заходити на тір 3. Є. І змушувати суперника зараз повертатися, тому що буде оцей ризик втратити просто сторону. Лішак вже летить і намагається, бодай, когось знайти, може збити телепорти, але ні. Оця ніч, вона просто руїнить все. А, стрибок на Лішака, спіймали, санстрайк, мінус шисує, як все легко, як все хитро. Ну, бачиш, на Ліона. Вони під цей пуш гарний вар встановили, що дозволило їм зрозуміти, що Лішрак там без підтримки опинився. Оракла наздоганяють, Оракл блінк і тебе на базу. І зараз можна повністю вибити територію біля Рошан, тому що втратили Лішрака, пітьма, ви втратили тільки Ліона, це непоганий розмін. Багато контролю з'являється на Урсу такого додаткового, але там Блекінгбар заважає. Вікінг Чарм випадає для Енігми. Гарний додаток. Урса також купує Блінк Даггер. Розумію, миттєвий фокус по тролю чи навіть по Ораклу. Скоріше за все, просто стрибок на Оракла і вбивство. Цікаво, що не перевіряють варди у власному трикутнику, до сих пір залишають його там. Лішрак міг би зрозуміти, що там могли цей вард залишити, але окей. Ну такий занадто глибокий, ще планують... коли тір 1 стояв, він та, можливо, поставлен. Просто не планують там грати зовсім. Ну, може так, може так. Нехай стоїть. Навіть, знаєш, собі голови не забивають цим вардом. Хто там взагалі грає? Ті локації. Збирається на смоук. Без Crystal Maiden. О, дивись, ще й руна магічна для Лішрака. Це може бути дуже серйозним моментом бійці. Урса. Вперед. Урса з блінком. Нагадую, Урса з блінком, з блекінгбаром. І знову розвідка пішла. Так, некрономікони вбивають їх, бачить троля. Чому все, смок спадає, стрибок одразу на троля, троль кастує ультимативну, він б'є Урсу, не перебиває досі його, троль під ультимативною ще й Оракла, зараз закінчиться БКБ, закінчиться ультимативна Оракла, тим часом Мастері спіймав інвокера, Мастері може навіть загинути, але Чікіряв також. Слухай, досі ще загинути. Не вбили троля, тільки зараз добувають його, стрибають за Мірославом, забирають Рубіка. Втрачають Дарка при цьому, але бійка для Radiant дуже непогано вдається. Ну, фокус весь був у троля з двох героїв. Ти бачиш, але паралельно Мастері намагався все ж вбити інвокера за Black Hole. Не вийшло. Намагався. Намагався він, але підтримки не було жодної, мені здається, щоб якось допомогти. До того ж, у БКБ був інвокер. Ну, зараз я так розумію, що мани небагато залишається. Вони просто немає мани. Будь ласочка, просто виправили те, що не зміг зробити Енігма. Лішрак бажає відступити. Там так, нічого немає, щоб жити. Який з цього сенс? Вони просто розмінюються, але це не дуже
не дуже для них вигідно. Просто виграють час. Рошана вони забрати не можуть. Зараз мені здається, що буде перевага саме у Radiant. Тому що, знову, немає блоколу, від цього можна відігравати. Троль, як ми бачимо, сильніше за Урсу. Урса купує Башер. Зараз подивимось. А от з Башером може ситуація змінитися. Ми таке вже сьогодні протистояння бачили. Здається, що ми одні й ті самі протистояння бачимо вже весь день мене. Кожна нова карта — це карта Сурка. Потрібно дочекатися Ліона, дочекатися, звичайно, інвокера, збиратися і йти у наступ. 58 секунд до Рошана. Всі встигнуть з'явитися. Але не буде блоколу у Енігми. І ще досить довго. Від цього просто обов'язково. А, може і не досить довго. 32 секунди. Там вже талант, і здається, він все ж взяв собі, так? Це Quickening Charm. Окей. Тому це, можливо, і не так буде важливо. Ну, ще 20 секунд є у Radiant, якщо вони розуміють цей таймер блокхолу. Інвокер бажає купити аганім. Цікаво, під що? Під якийсь ультимативний, просто купити. Ультимативний стан від Ліона видати? Та це просто непогано у бійках. Будь-який контроль, там, якщо навіть по одній цілі зіграєш, або просто відзонити опонента, це також може спрацювати. Альтернатив не дуже багато на інвокі. Саме на шкоду. 2.99 на 45 November, 1.36 на Cascade від GGBet. Ну, є Black Hole, є Smoke, некрономікони знову-таки йдуть вперед, дають інформацію, побігли, бачать троля, все зрозуміло, просто план перехват. І зараз побачить Тімбера. Перш за все, Лішрак стрибає першим, видає дуже багато демеджу. Ліон має загинути, Леший просто спопілив його. І зараз троль під ультимативною Оракла переживає Black Hole. Black Hole більше немає, Урса може просто загинути. Урса його застопили, він не став у Санстрайк. Урса битий Тімбера, та куди ж ти йдеш на ведмідя? Ти що, дикий? Кастрюля його... проти ведмідя. Дуже смішно, що його врятували якраз суперники цього Урсу. Тому що не вступив у Санстрайк. Так, там Санстрайк мав бути фатальним від Нвокера, але за рахунок того, що його там уповільнили і зафіксували, то Санстрайк був невлучний. Ось нам зараз показали Fight Recap, і наскільки красномовно виглядає оця наявність блінків. 4 блінк-даггера є у колектива Dire. І тому 45 новемба вони просто миттєво опиняються на голові у свого суперника. Лише один блінк з іншого боку. А тут взагалі позиційне домінування було, тому що вони дуже гарно вибрали собі місце для атаки, вони вийшли з тилу, вони розвідку знову провели. Так, так, так. І ось некрономікони йдуть, ви у смоках, ви просто миттєво можете якраз таки зменшити дистанцію і стрибнути у файт. Це ще одна демонстрація сили цього артефакта і чому він настільки популярний зараз на деяких персонажах третьої позиції. Урса, що там з Башером? Не прикладай навіть Башер. Ну, зараз вони пушать. Башер — це артефакт на бійку. Це ПТ виклав, взяв Башер. Окей. Можливо, когось піймати на варді хочеться, але ні, вже вард немає. Мірослав розбиває глядовий вард. Шрак майже 25-й левел вже має. Урса, мені здається, має 25-й. Когось піймати, дивись, бігає там інвокер. Поряд розташовується Ліон, але не можуть нікого наздогнати. У мене вже від кількості матчів просто вилетіло з голови, що Урса має на 25-му. Це плюс-плюс-плюс атаки, три атаки, так-так-так. Це 9. А правий талант також удар. Доволі забавний у деяких ситуаціях. Ну, не знаю, просто 9 ударів на максимальній швидкості — це смерть для любого герою, мені кажеться, у цій грі. А якщо ще врахувати, що можна шарт прикупити собі мастері, атака на тролі, йому не вистачить лікування від Оракла ніякого тут. Його ультимейта вистачає все ж, але гине котре вже після ультимейту Оракла.
Намагається Саня Вайт якось цю драку перевернути, цю бійку не вдається йому. За Ліоном погоня, Ліона впіймали. І Саня Вайт також до таверни відправляється. Ну, Урса 25-го, ви бачите, що цікавий. Це просто переможний, переможний Black Hole! GG! Добре. Добре, дійсно, розпочинають цю серію так впевнено гравці колективу Cascade Esports. Ну, це... Але це ще нічого звісно, не значить, звісно. Але це... все одно, розумієш, тобто може у нас змінитися розклад трохи. Хоча ми вже сьогодні дивилися дві завершені серії, де розпочинає команда з рахунку 1-0, а потім дві наступні карти просто віддає своєму супернику. Це рівні суперники. Треба сказати, що якщо згадувати їх першу зустріч на цьому турнірі, вони зіграли 2-1. Там було на користь 45 November. Тут може бути така ж історія. Першу карту вони віддають, потім дві забирають. Тому поки що це гарний вже крок від Cascade, щоб здобути... Тут золото на цьому турнірі, але потрібно от з таким же запалом підійти до драфту наступного. Щоб зламати систему просто сьогоднішнього дня. Так. Ну, драфт непоганий видався. Вони гарно розіграли з цим енігмою. Ми бачимо силу третіх некрів, як їми користувалися, як відправляли їх на розвідку, як від цього відігравали. Це просто дуже якісний, спланований драфт. Ми сьогодні бачили вже подібний драфт з енігмою, і просто відрізняється ця карта тим, що тут енігма, який зміг все-таки перемогти. Ну і там була інша трошки історія, там перший некрономікон був і вихід одразу в блінк і Black Hole. Тобто ставка була повністю на Black Hole. Тут же такої ставки на Black Hole вже немає. Ти просто береш ці треті некрономікони, відправляєш їх на розвідку. І ці розвідчики, розвідники, вони навіть можуть просто шкоди серйозні завдати. Кого вони зустрічають? От зустріли Оракла. Одразу пурч, одразу уповільнення, б'ють, вже жити не хочеться. Тож тяжко це все дається. Нагадуємо вам, що розум вашого ноута завжди холодний завдяки системі Cold Front в ноутбуках Lenovo Legion. Завжди холодні голови і розум наших хлопців у лайв-студії. Послухаємо, що вони нам розкажуть. Скоро гра твоєї команди. Ти сподіваєшся на перемогу. Готуєшся смакувати гру. Але ситуація змінюється. Тебе охоплюють сумніви. Вони витягнуть гру, чи їх занесе на повороті. Ти береш себе в руки, тому що впевнений, вони втримаються у сідлі. Знаєш, що вони готувалися. Розумієш, вони йдуть правильним курсом. І навіть коли шансів немає, ти віриш, вони виграють. GGBet. Дай волю азарту. Все ж таки Cascade змогли забрати першу карту, свій рахунок. Як вам враження? Поділитись, будь ласка, з нами. Ну, задушили. Все, що я бачив, це душку. Але насправді, знову ж таки, були у нас певні качелі. Але як не крути, зберігали з собою одразу перевагу і за голдою, за нетворсами, сили пітьми на каскейдах. Також вони зберігали собою перевагу саме по макро, по карті. Вони дозволяли собі робити і якісь одиночні пікофи, завдяки тому, що Урса застрибнула, вбила, відбіжали. А як тільки команда хоче йти в контрнаступ, у них вже є Black Hole. Або якщо Black Hole немає, просто ведемо файт. Досить гарно розбивали смики, завжди виходили, реалізовували свій масфайт потенціал. Ну, в принципі, мені тут більше нема чого додати. Як я і казав, вони, якщо виграють лінії, далі темпують. Не допускають певну кількість помилок, хоча і це досить важко зробити з моєї точки зору, тому що ми бачили, як Cascade помилялися у напівфіналі, але тут вони вже таких помилок не допускали, і мені прямо на це дивитися, вони змогли причому, закінчити. Рівень гри дійсно виріс. От півфіналу у нас були, ми дійшли до фіналу, і Cascade, як ти вже сказав, дійсно, як здається, що просто на рівень вище грають.
Це те, про що я казав, коли команда грає проти суперника, які слабкіші за них, вони під них підлаштовуються. І, можливо, також грають так само, як і вони. Але тут ми вже про це казали. У нас перед кожним матчем, що не гра, то ми виділяємо фаворити, але кожну першу карту у серії він програє. Так. Тож, певно, після цієї карти ми побачимо або 1-1, з точки зору, ну, як у нас вже сьогодні склалася тенденція, що коли той, хто програє, точніше, ну, програє або перемагає першу карту, той серію потім забирає, так? А тут у нас так само. Або 1-1, бо у нас, ну, як сценарій продовжується. Так, сценарій продовжується, або у нас тут 2-0, і я скажу потім, ну, ось Каскейд молодці, вирісли там, да, за можна сказати, 5 за годин. За одну серію. Ну, 5 годин, да, там, 4-5. Поковерхались трошечки. Ну, от за одну серію вони справді вирісли, в тому плані, що вони зіграли. Потім у них був час подивитись, вони поки дивились, можливо, над у своїх драфтах щось змінили. Ось ми якраз таки побачили і Німо, позицію 3 від них, да, що від Мастері, Сенатурка і Рубіка там, на ферстпік після Ліону, звичайно, це дійсно працює. Починаючи з драфту, в них так все вистраювалось поступово, що дійшло свого логічного кінця. Тож я навіть... Ну, не сильно я буду здивований, якщо вони дивнуть закручу. Знову ж таки, цей Тімбер не стояв на фрілайні. Тобто ми бачили, Тімбер як темпує. Він стоїть фрілайн, потім йде просто душить, якщо він топ-1 нетворс. А тут він взагалі замикає нетворси, корів разом з інвокером. З інвокером, який хоче йти темпувати. Знову ж таки, наскільки ти хочеш темповими героями бути в кінці нетворсів корів там до 25-ї хвилини. Ну, це взагалі ніяк. Тобто такі герої, які до 20-ї повинні бути топ-1, топ-2, ходити душити всю карту, вони просто нічого не роблять через те, що в них немає золота. До речі, білд Дейма був цікавий через Вічблейд. Зараз Вічблейд беруть майже на кожного НТВК, особливо мідера. Ітем досить сильний. Але побачили, що тут не вистачило, як би там гарно прокасти, Вокер це не давав. Знову ж таки, блекхоли були круті, майже всі блекхоли були у троля, але там була чудова позиціон Коракла, він завжди встигав дати свій ультимейт. Але не завжди це допомагало, насправді. І урси, як ми бачимо, вистачило по демеджу. Плюс, якщо БКБшок немає, там лише рак вже просто на сільки вижигає. Мені цікаво подивитися саме демедж гравців після цієї карти. Я думаю, там будуть цікаві цифри. Так, у тролі були спроби дійсно і навіть в цьому файті привернути. Але ось тут трохи не пощастило, там колснеп від Мокера. Це ж таки застопорив трохи урсу, за рахунок чого санстрайк не вийшов. Не пішов десь санстрайк. Так. Ну, тобто, да, Оракл навіть у цій у цьому файті може бачити, як він біжить через того лішака, аби просто свій сайт дати свій ультимейт у троля. Але тут йому, на жаль, вже не вистачає демеджу, не вистачає лайфстілу, за рахунок чого він просто помирає. От стратегія. Тут і Ліон по трьом цілям стан, будучи, до речі. Стратегія Fosify в Ноембо була така, як я вже казав. Граємо 4+1. Якщо ти граєш 4+1, у тебе має бути кор, топ-1 нетворс і ну добре. Ми не бачили. Охоронний вже такий. Як у ПГГ, найчорнішої Black Hole Galactica. Якщо ти граєш у стратегію 4+1, ти хочеш, щоб твій кор був попереду усіх, попереду планети усієї. Там плюс 5 тисяч нетворсу, скажімо, там на 25 і на 27 хвилині, ніж кор опонентів. А ситуація така, що переваги немає. Як ти можеш грати 4+1, коли у суперника два кори, які вносять величезну кількість демеджу, і плюс є енігма, яка у будь-якому випадку, ти взагалі її боїшся, там є у неї блекхол, немає. Якщо ти таймінги не знаєш, ти завжди будеш боятися цю енігму. Знову ж таки, Оракл, ми бачили, що позиціонки ніякої у нього не було. Швидкого блінка, глімера, форса він собі зробити не міг, тому що гра не задалась спочатку. Оракл такий герой, який може вийти з лінії 4-0-3, добиваючи там третім. Але не вистачило ресурсів, лінії не змогли задомінувати. Чого не можу сказати про каскейдів. Демеджу мільйон, і магічного, і фізичного через Урсу. Є башер, величезна кількість контролю, файти вони розконтролювали чудово. Вокер нібито давав круті прокасти, але демеджу, ну, мені просто здається, ноль. Не вистачало якогось там Алакріті, Солару, Лотусу на троля, у якого там плюс 6000-7 нетворсу над Урсе, який всіх б'є. Але ми цього не побачили, а іншим способом цю стратегію ти ніяк не реалізуєш, з моєї точки зору. Ну, сьогодні у нас така тенденція, що коли у нас протистояння між Урсою і Тролем, то завжди чомусь саме Урса виграє.
Це дійсно так? Герой сильніше, чи просто сьогодні збіг обставин такий у нас? Я думаю, в певний момент ролю не вистачає плюс одного слота, а саме Башера. Тож ми бачили, коли троль вмикає БКБ ульту і Урса вмикає БКБ ульту, то перемагає саме Урса, тому що вона може покайдати ультами троля. А я думаю, можна вважати, що він його значно бустить там і лифстілом, і швидкістю атаки. Тому коли обидва ультимейти спадають і збадають БКБшки, там вже підключаються тиммейти, і в такому разі Урса, він такий плюс більш-менш мобільний герой. А тролю ось якраз за цей час потрібно зробити якийсь скіл, а якщо він не знаходить, то там дуже важко. Тому я думаю, ну і ми бачили, у нас не швидкі ігри, тобто у нас вони не завершуються там, да, на 25-30 хвилині, у нас вони там, ну, дійсно доходять 35-40, тому ось на фоні цього, я думаю, таке і трапляється. Хоча я все ще вважаю, там це не просто тому що Урса сильніше затроляє, я думаю, вони більш-менш однакові. Але ось по, я думаю, по силі команд це можна зрозуміти, чому так трапляється. Ну, знову ж таки, був цей Оракл, який нібито дефолт під троля, нібито витиснити там ультимейт троля, ультимейт Оракла, і троль має всіх вбити, але у нього просто не вистачає демеджу. У нього закінчується ультимейт Оракла, у нього закінчується своя ульта, закінчується БКБшка, все, там просто від лішарка мільйон демеджу. А у троля, ну, ніякого там Станіка, Сашияши, Тараски і так далі, у нього взагалі немає жиру. Вся ідея була в тому, що троль під ультимейтом Оракла всіх виріжить. Якщо він не вирізає, у вас просто більше немає демеджу. А інвокер, коли з'являється БКБшки, вже вносить просто ноль імпакта. Все, що він може, це дати там гарне лахріці і після БКБшок якось контролити там ту саму Урсу колдснепом або бластом. Все. Що хочемо побачити на другій карті, як ви вважаєте? Лікан? Ні, він буде в бані. Я, да, знову в бані, я думаю. Та я думаю, приблизно такі ж стратегії будуть. У нас знову буде Ліон там на ФП, СМ-ка. Тімбер програв, тому я його не очікую побачити у першій стадії у бані, як мінімум. І піднабрид трошки Тімбер. Це правда. Ну, на минулій серії якраз таки на третій карті він переміг. Але от тут бачиш, вони його взяли знову, але з ним вже програли. Тому, я не знаю, це вже буде від команд залежати, як вони перебудують свої стратегії, але от ось так говорити, там, що ми очікуємо від цього. Та боротьби ми відчікуємо від обов'язку. Давайте драфти дивитися команд другої мапи. Ну, дефолтні ДП і ОД в банах у нас. Ну що, далі прибирати якогось... Чи захочуть перебирати Оракла? Нібито герой сильний, але ми побачили, що у минулій карті він нічого не зміг зробити. У першій фазі, навряд чи щось зміниться. Єдине, кого я можу, так знаєш, очікувати заздалегідь, це Віспа. Віспа? Це як суперзброя, яку команда може... А сьогодні ми бачили пізно. Віспа? Чи... Ні, не бачили ми зовсім Віспа, ну, ніякого. До речі, якщо зараз хтось дістане Віспа, це мають бути каскеди, тому що, по-перше, у них вже є один поінт, вони можуть дозволити собі ризикнути. По-друге, я бачив, як Зітракс на ньому грає. Саме керрі Вісп, так? Так. Ну, на четвірку брати Віспа. Ну, в принципі, можна, якщо ви грати вміти, чому б ні? До речі, просто... Зітракс грає дуже часто на гірокоптері. Чому б цю зв'язку не згадати? Від тому гірокоптер. Що потрібно... Ти хочеш грати на гірокоптері, зараз така мета, що якщо ти граєш без хіміка на третій позиції на гірокоптері, ти занадто довго фармиш. От ми бачили троллю, якому демеджу не вистачає під фармом, коли грає команда 4+1. А гірокоптеру не те, що демеджу не вистачить. Ну він, ти або йдеш з гірокоптером і пушиш швидко, виносиш лайни і так далі, виграєш всі масфайти, або у тебе є алхімік, який тобі пулить аганім, ти собі добираєш там якісь молні, сашояшу, і просто викачуєш все, що ти бачиш. Там, і на 20-й хвилині там на Рошан, на хайграунд тобі все одно. Mm-hmm. Тебе не вбити, а у тебе мільярд демеджу. А якщо брати просто Hero Vispa, ну це така якась стара стратегія, і вона не те, щоб зараз така імбаланс. Цемочка на ФП знову. Цемочка. Звідки це? Ми ж цього не бачили до цього ніде. Ну, якась мода, віж. Чому сьогодні цілий день ми бачимо або Ліона, або Цемку на ФП? Андайнга чомусь забули. Хоча Снепфайр не в меті. Та мені здається, Андайнг найгірший герой. Дивись, Кристалка перемагає в нас. А? Кристалка ж перемагає, чому б ні? Ну, для мене це і дивно. Велікан також перемагає, але його на ФП не буде. Ну, насправді це просто сильна лінія, у нас здається, з та ж Crystal Maiden Урса, Crystal Maiden Троль, Crystal Maiden плюс Фантомка може до тебе прийти. Тому, я думаю, саме з цього приводу, вважайте її сильним лайнером.
Ну, от хочеться вже подивитися за битвою між різними регіонами і різними стилями гри. Ну, ми... я думаю, ми побачимо... Ми це вже потроху починаємо бачити на той самій Epic League, але там все ж таки не того рівня команд. Там знову ж таки СНГ і Європа. Ну. Хочеться побачити там Китай, Європа, Азія, Америка. Плюс те ж саме. Так. Мені здається, будуть згадувати тих героїв, яких ми зовсім не бачимо з вами. Там от спектакли в останній це, раз. Це я про що я казав. Як, ну, не можна вважати те, що ось якщо в тебе є наразі ну, стратегії, яких ти притримуєшся сам, так, це не можна вважати, що цим грають всі. Або якщо ти цього не береш, то це або навпаки беруть інші. Так. Тож, я думаю, якраз таки під час мажору, я повторююся, що команди якраз таки почнуть звикати один до одного, і там вже сформується якийсь приблизно однаковий стиль, яким всі буду грати. Знову ж таки, є Over Meta Heroes, там якийсь арк, якийсь візач, які можуть просто вспливати незалежно від мети. Якщо у тебе, там, скажімо, якийсь віха на міпа грає, ну, от брали ж Нігма, Вісі, саме Міпаря. От хто на ньому ще може зіграти в компетиців? Більше ніхто не брав. Ну, Абет. Ну, не діставали Абету, Міпаря поки що. Та там взагалі ЄГ якось досить так собі відіграли. Ну... Там дві команди є, Квінці Крюс, так, Явара, Квіна і так далі. І оцей ЄГ, все. Всі. Ну, Андайнг, вони... Ну, все-таки в перегровку грали. Там топ-дві команди, а інші... Ну, ЄГ на кращій своїй формі. Це 100%. Це ще й новий состав, тому... Ну, я думаю, вони все ж таки кавешились там, але знову ж таки, будучи в Америці, кавешитись з умовними там Secret досить важко. Тому ти з ким кавешишся? Кавешишся з такими ж самими командами, як і ти, і з такими, які тільки-тільки зібрались, хоча, хочу зауважити, що там величезна кількість програвців позбирали там свої нові стаки, до речі, PPD сказав, що він тікає, вже не буде грати, хоча його команда зберегла з собою слот у першому дивізіоні, і що цікаво. Ще цікавого є в Америці, два хлопці з Росії, які там грають. Сонік і ще хтось. У другому дивізіоні з Пітера і Москви, не пам'ятаю нікнейми, але ще цікаво, у них 7500 ПТС, вони грають у другому дивізіоні, і там це 300-ті ранги. У нас в Європі це 600-700 ранг, ну там плюс-мінус, так? І ну, з таким рангом тебе навряд чи хтось візьме грати там якісь великі квали. І у нас 7500 ПТС, ну що це таке? Ну, ти просто граєш непогані паби, час від часу. Там потрапляєш з непоганими гравцями. А в Америці настільки мало вже гравців, що там просто продотери вже йдуть, навіть залишаючи слоти першого дивізіона, а хлопці з Росії йдуть грати другий. Ну, що це таке? Хоча з однієї сторони це досить сильно обновляє саме мету регіону, по-перше, по-друге, розбавляє новими гравцями. Що досить важливо, і освіжає майже будь-який регіон. Тим паче зараз і в Європі, і в СНГ величезна кількість нових гравців спливає. Ті самі ВПП, які нібито ніхто, виграють квалу і кажуть, а ось ми другий склад. І це досить і цікаво. Ну, вилітати там вони вилітають. Але всі ми розуміємо, що це пабери, які ніде не грали, і так, все те, що вони пройшли так. У другий дивізіон, це вже велике досягнення для них. От є ті самі бейти, які грають усе життя. В Бразилії себе показували непогано трійка гравців. І що вони показали в Європі? Нічого. Чому, дійсно непогано. Там вони грали в G Sports, там Пейни і так далі. Нормально там на мінори, на мажори можна було проходити. Вирішили, на їхню думку, переїхати в більш слабкий регіон і тут на ізі пройти квали. Взагалі там вже не так працювало. Це була команда Midas Club. Вони приїхали грати квали в СНГ, провалили їх на якийсь турнір, я вже не пам'ятаю. На Епік-лігу... Ну це було ще до корони, вони думали, що втечуть, не пощастило, не фартануло. До? Вони ще вони досить давно вже в Україні знаходяться. І правильно казали, що у бетів був величезний шанс поїхати в Бразилію і відібратися на мажор. Ну, по-перше, як ти під час корони будеш літати, по-друге, Денді виступає таким собі законодавцем СНГ-сцени, фанати, куди ж я б куди ж тікати. Так. Хоча там і Дефрамби співали. Він же ж катався. В Азію тікав. Це, я думаю, ну, в Тайгерс я думаю, для Денді це ніяк не зупиняє, так само, як і, ти кажеш, гравці у нас СНГ виїжджають до Америки, щоб там що зробити. Мене... Наприклад, Рамзес. Два матчі за ЄГ. У мене декілька знайомих, я знаю, які просто ну, за сімейними обставинами, скажімо так, приїжджають
поближче до Америки, і просто їм не залишається нічого, крім того, щоб грати на американських серверах. Тому і команди, які там в них збираються, ці самі міксі, я думаю, вони як мінімум хоча б трошки між там один з одним знайомі, хоч якось, вже там вони намагаються свої сили пробувати у продоті. Але я б не сказав це так, що вони кудись там тікають, щоб заявити сильний регіон та грати у більш слабкішому. Так, це факт, що у американському регіоні там дуже мало прям таких сильних команд, які там насправді, як ти там кажеш, якщо там буде зіткнення регіонів, то я думаю, якась там СНГ або Європа Америку просто зітре. Але все ж таки не варто списувати їх з рахунків, але Вінсі Крю, мені здається. Дивіться, стаки сильні. Я казав не про те, що саме Північна Америка слабкий регіон. Ми казали про Південну, тому що там бразильці. Це по-перше. По-друге, потрібно буде вже дивитися на мажорі. Тому що кожна команда може щось підготувати. Ті самі G Sports, вони приїхали на епіцентр, топ-8, здається, зайняли, чи як там було? Не епіцентр, а київський мейджор. На київському. Коли вони у Secret вигравали. Це не настільки важливо, важливо те, що команди можуть приїхати. От що ти від них очікуєш? Топ-16, топ-12. Біскост, які... Біскост з Києваном. Вони ж на мажор поїдуть. Ельчача показує, що він може. У нас тут, до речі, драфт майже завершили. До речі, Дота. Мірана Мор. Мірана Мор в Цемка. В принципі, Мірана як комбай під колбу Цемки продовжувати стрілою, це може спрацювати. Єдине, що Ілюжину віддали сигнатурного Ерспіріта. Там під Гріма вже є ультимейт Блад Сікера, дабл статіклінг. Стратегія досить сильна зараз в СЛ-5-ми. І знову Тімбер. Та й дабл Раптура також у нас присутня. Ну, так. Поки що мені подобається у 45 November більше, і то ж, що це нам натякає на 1-1. Що ж ти пізно на цій мапі? Тут Оракла просто не було. До речі, Оракл програв, тому... А у нас ще Алхімік. Може, я почав кидати марки? І навряд чи Алхіміка зверху? Зліва? Там вже немає сенсу, тому що... до речі, от чомусь не подивилися команди, чому не взяти замість цієї Мірани, скажімо, Дарквілу і зібрати Алхіміка на третю позицію замість Тімбера, якщо його не банять у першій стадії. Там стільки можна комбінацій придумати, той самий МК, той самий гірокоптер, про якого ми згадували. Вигадую, не хочу, але чомусь не хочеться навіть пробувати. В принципі, все, що я бачу, знову ж таки, Лішрак. А що хочуть сили світла? Вони хочуть відстояти лайни і робити більше соло пікофів, віджирати Лішрака, віджирати Морфа. Після кожного пікофу вони хочуть виходити в тавер. Що хочуть сили пітьми? В них вже досить сильний файт, подивимось, що вони будуть закривати. Їм потрібен керрі або тріка, як ти вважаєш? Я думаю, керрі. Разор мід, Бладсікер офлейн. Це більш дефолт. Потрібен герой, який завершить гру, собственно. Зайде на хайграунд і снесе. Так, але ти бачиш, що вони беруть Разор на поінт того, що він буде закривати якогось мілішного кора. Але такого не трапляється. Але такого у нас немає. Хто трапляється? Рейнджовий морфлінг. Якому на той демедж, чесно кажучи. Разор виграє міт у Лешрака, чи ні? Там 50 на 50, я б сказав. Якщо Лешрак ловить на стани, у нього буде лінія покраще. Якщо Разор дає статі клінки і ведить стан, для нього буде лінія краща. Тут буде десь 60 на 40 в залежності від скіла. Або якщо Лішрак може станами статі клінк... Це 50 на 50 тоді. Все ж таки від скіла, я вважаю, буде залежати. Якщо казати просто про героїв, Сенд Кінг. На Сікер керрі на лайні проти Тімбера, як вам такий лайн? Під Гріма, до речі, сильна комбінація, але мені здається, не проти Тімбера. Бладсікер... Разом з Грімстроуком. Возможно, трипла чи ні? У нас Ерспіріт, Бладсікер, Грімстроук. Сендкінг в соло піде на... Сам по собі Сендкінг в комбінації з Грімстроуком мені подобається, але ти дивишся на цього морфінга, який може зібрати зараз Ганін. Ти бачиш, що його трошки підняли. Враховуючи те, що в останньому патчі йому підкрутили там кулдаун ультимейт, тобто він був 40, а став 60, а той самий Ганін тепер німного підрізання. І то у тебе там з'являється ноль. Тому так собі. Не знаю, підсумовуючи... це трохи пізніше може обернутися на те, що морфлінг з Аганімом тут всіх є. Туди-сюди. Знову ж таки, у Сил Світла розрахований драфт саме на
такі пікофи, якими вони будуть забирати корів, одразу йти в тавера. Якщо вони зможуть це все діло реалізувати, не програють лайни, в принципі, лайни у них непогані, я думаю, вони зможуть стемпувати. Треба коефіцієнти глянути на цю мапу. Ну... Каскади такі фавориті. Причому... Що досить дивно. Аж 1.6. Ну, вони показали впевнену гру на минулій карті. Вони законтрили Розора. Ну, зараз там досить сильний саме файт у сил п'ятьми. Якщо вони будуть виходити у файти в 5-5, я думаю, програти їм буде це досить важко. Єдине, що у них пуш потенціал такий-такий собі. Ні та, ні та команда не може швидко забирати Рошана, але єдине, що є Лішрак, який може випилювати. Ну, подивимось. Все буде залежати, по-перше, від лайнів, по-друге, від перших там двох-трьох смаків. Добре, тоді ми просто побажаємо вдачі, наснаги, успіху нашим коментувачам, Бафіку і другу. Ну, це просто класичне. Щастя-здоров'я. Щастя-здоров'я. Ну що, хлопці та дівчата, які нас дивляться, і ті, хто з першого розіграшу нас дивляться, вам окреме дякуємо. І розпочинаємо другу карту. Слухай, отут вже нарешті бійка буде, певно, до виходу кріпів. Цілком вірно, що зараз зустрінуться команди. Виходить Арспіріт. Він один. Він отримує приголомшення. Подовження стрілою від Мірани. І гине Арспіріт. І Фубе збирає собі шасу, і це буде Лішрак, котрий отримує додаткове золото на старті гри. Я пам'ятаю, як Шесуї отримав тріпл кіл на старті, одно, а програв так? Потім свою лінію. Тому не можна так сказати, що зараз у Шесуї все вже у кишені. А Дейм нормально так висмоктав. 33 демеджу зараз буде повністю домінувати з першої пачки. Ну, хотілося б це побачити. Це було б логічно. Копали. Блокує. Гарно блокує Мірослав, так? У цій ситуації прокочування від Міранослав. Ох, як він грає! Мірослав! Прекрасно. Просто ідеальна гра. Заблокував це викочування Дерспіріта, потім ще й піймав. І знову блокує він Дерспіріта. Фантастично. Виконує зараз Мірослав на старті цієї карти. Є стріла, одна секунда до стріли, під стрілу. Ну тут так просто давати немає сенсу, тому що Арспіріт буде бачити. Я ж кажу, під стрілу, яка просто буде вилітати. Ось, ні. Добре, виношу на голосування таке рішення. Після цих мувів, які ми бачили, офіційно перейменувати Мірослава в Міранослава. Що думаєш? Чи ти... Відправляю закон, ти нормальна людина, звичайно. Відправляю закон як голова Верховної Ради на допрацювання. А, так це ти голова Верховної Ради? Так. А ну, знімай наушники. Відправляю його на допрацювання. Так, що ми бачимо? Верхня лінія до Тімбера йде. Дуже комфортно зараз буде фармити Мастері. Намагається прогрівати його Бладсікер, але вистачає дистанції тут. Дейм. Можемо також зрозуміти, стоїть без проблем. Часує навіть після Фубе під стрілу зараз працює, але багато, дуже багато шкоди набирає тут Дейм. Мірана йде далі. Мірана. Так, декілька промахів. Повз проходять стріли, як у Мірани, так і удари Лішрака. Просто повз ціль. Ой, не знаю, це якийсь платний аккаунт на доту чи що це? Просто не влучили. Ну добре, не влучили і не влучили. Мірана знову-таки багато активних дій, і бачимо, що вони успішні. Так, не змогли вбити, але все-таки вибили реген, примусили прилетіти Грімстроку у центральну лінію, використати фласку. І Мірана повертається. Мірослав взагалі найкрутіший початок демонструє. Сікер. Цікава історія, Сікер. Це ось як отой славнозвісний троль від... команди OG, який... Чи ні, від Міракла, від Нігми, так. Від Міракла, який через дуже швидкий джевелін міг стояти з Тімбером, ну так, плюс-мінус, не програти йому в салат-лінію. До того ж, чи мілішний герой. Повз Сент-Кінга пролітає стріла. Є ліпи, і невже далі піде? А, кур'єра забере.
Та я тобі кажу, це... Це нова четвірка, ну, OG. Дочекався. Поки що це нова четверта позиція Spirit, але... Все можливо. Все в житті можливо. Ти ще й звернув увагу, як все гарно завдяки цим діям стартовим у Морфлінга. 19 на 14. На 15. Ну, Сен Кінг – це взагалі не герой проти Морфлінга. Ми це знаємо прекрасно. Якщо це у парі з якимось там саппортом... Так я тому і не можу зрозуміти, чому це саме заключений вибір. Я не знаю, бо... Ну, я не знаю, ти серед всіх героїв будеш вибирати хардлейнера і останнім назвеш Сен Кінга. Так ще й треба враховувати, що потім може якось обернутися Морфлінг у Сен Кінга, так? Так. Ще й дати контроль по ворожій команді. По твоїй же команді. Я не знаю, чи тут потрібен взагалі анім Морфу. Ну, може і не потрібен, бо не зрозуміло, хто там з тімейтів йому до вподоби. Але просто обертатися з Сенкінгом – це круто. І як же багато проблем доставляє цей Тімбер. Знову він з'являється у першій фазі, знову його просто полишили одного на лінії. Це повністю розв'язує руки четвертій позиції. Мірана робить все, що їй заманеться зараз на карті. Я ось думаю, нащо йому той Сен Кінг? Ти просто стаєш Разором, використовуєш статік лінк. Ну, тут все залежить від ситуації, тому що, можливо, контроль буде потрібен, як ініціювання, як засіб для ініціювання Сен Кінг. З такою Міраною, здається, нічого вже не потрібно. Ти дуже серйозний, як для третього Best of 3. Та я налаштований тут тільки на битву, на... нереальну розбірку між цими командами. Морфлінг. Ну, нормально. 5 хвилин з половиною. І подивіться, що вже в нього є. Вже є Magic Wand. 2 рейсбенди. Мордіп Маск. Це якось занадто. Просто занадто. Такі тепличні умови для нього створені. Він тут все, що хоче, робить. Водичка. Парникові умови, так? Так, для водички нашої. Ну, може і так. Партизанський морф. І... намагався і забрати, все. Я так розумію, катапульту. Мірослав, не вдається йому це зробити. Дейв глибоко пішов, залі шраком, отримує контратаку. До речі, телепорт відмінили чи що? Можливо, хочуть просто відступити. Мірана дуже агресивно зіграв в цій ситуації. Мірослав, але рятується. Чи розігнався непогано там Бладсікер, я так розумію, бо у Мірани взагалі не було ХП. Ну, він одразу використав фласку. От тобі і Морф, котрий перетворюється на Сент Кінга. Вже підкоп ми бачили. Далі. І Саня Вайт. Нікуди дітись. Йому Тімбера можуть забрати. Так, Тімбер намагався загинути, здається, від нейтральних крипів. Не вдається. Погоня за Сенкінгом продовжується. Дуже багато часу витрачають на це. Але четвертий рівень Сенкінга на 7-й хвилині. Вже майже на 8-й. По суті. Так, Морф має перший нетворс. 3,5 тисячі. Сумарно вже заробив під цю хвилину. І я бачу, що там має вже бути фрейсбенд у Морфа. Ну, все дуже шикарно. Так шикарно буває десь в 10-й хвилині, а зараз у Морфа є, ну, все, що тільки ти можеш побажати. Слухай, ну головне зараз це все не розтринькати, куди попало. Просто потрібно зіграти сконцентровано, тому що не хочеться доводити все до третьої карти. Ми розуміємо, наскільки 45 November можуть бути небезпечними. Я думаю, це прекрасно розуміють і Каскейди. Потрібно вирішувати все зараз, паче маючи таку перевагу на старті. Ні, БТ ще не купив, але ось зараз, за хвилинку, він вже буде з Power 30. Великі надії від Сен Кінга ми бачимо. Що там? Boots of Travel. Boots of Travel. Так, але 200 золота тільки має, Шисує може загинути, Дарк допомагає, Шисує. Хоче просто розмінятися, але не вдається. Стріла від Мірани, буде намагатися добити, тут ще й подвійна шкода. Мірана за Деймом, Дейм зібрає її, допомагає Арспіріт. Дейм заробляє подвійне вбивство. Красиво зіграно.
якісно віддаємо. Продано. Ерспіріт після цих подій бере собі урну. Якось потрібно стабілізуватися Сенкінгу. Він може виконати повернення у цю гру завдяки Сеншторму. Елемент фарму для Сенкінга вже третього рівня. Тож все може бути ще непогано. Але оце рішення придбати, можливо, швидкий Boots of Travel, я думаю, ще може передумати. Швидкий у лапках. Слухай, бачили, як Смоук натискали зараз світло. Там непоганий вард стоїть, який все це видає. І виходять в сторону Тімбера. І сховався, просто сховався за тір один вишкою. У нас Сікер встигає підключити прокачку, і Саня Вайт вже підіймав хвостик, щоб кастувати епіцентр, але не було у цьому жодної потреби, бо там була вже. Хочуть вбити Сікера, поїхали за ним. Є приголомшення, Сікер. Ну, все ж не втримався тут, щоб не вийти на лінію. Розпалили дерева, Шисуї гине, Дарк, працюють саппорти. Ну, непогана контратака, Сікера розмінюють у Лішака Мідового, Дейм перетягується на верхню лінію. Буде атакувати Мірану, все за 50 хвилину. Мірана не може впливати, але збирає руну достатньо. В той же час, що непогано. Мастері намагається вийти з епізоду, не спрацьовує по ньому Інксвел, наздоганяє його. Строку Фейтом Дарк, але Мастері вже не взяти. Так, друзі, нагадую, що GGBet вам нагадує, що робіть ставки на кіберспорт лише відповідально. Обмежте суму, яку ви можете поставити, не виходьте за її рамки. Пам'ятайте, що ставки – це доповнення до захоплюючого світу кіберспорту, і вони не є і не можуть бути джерелом постійного доходу, так що грайте відповідально. Сенкінг грав за вишкою знизу, був пійманий він Лішраком і знешкоджений. Лішрак підфармив ще й нижню лінію. Мастері нарешті збирає тір один вишку. І в центрі також була агресія, яка не призвела до втрати вежі. Мастері, Худ, Юл, все як зазвичай. Рейзер бачить атаку Морфа на нього. Тут не тільки Морфінг, але й Крістал Мейден є поряд. Перекачався і один, і інший, але побільше, бачимо, набрав саме Морф. А скільки там з руки у Морфа зараз? Можна подивитися? Ну, там небагато, тому що 56 він втратив, 99 отримав. Там не 43. Так багато. Також небагано. А ось тут небагато. Да, 81 на мінус 43. Ось це дійсно небагато. Це головне, безумовно. Макрогра зараз також на користь Каскейд, тому що збирають родин. Зверху все ж Тімберу це вдається рано чи пізно. Хоч і там не під першу катапульту, але під другу ця вишка не вистояла. Дейм. Невже атака на нього планується? Стріла. Дейм вже пішов з центральної лінії. Шисую, здається, ще немає Юлу, але він готується. Тут ось, бачимо ось. Два центрі. А ні, є Юл. Дивись, є Юл, можна наздогнати Дейма зараз. І намагатися підняти його. Сповільнили трохи. Так. Сенкінг поряд. Має допомогти. Сенкінг сам попав під приголомшення. Він встиг підкопати, але все це було через приголомшення. Тобто він, як то кажуть, у повітрі, мабуть, був пійманий. Я не знаю, він встиг підкопати, але сам був підкопаний вже. Я не знаю. Ось дотери про таке кажуть, знаєш, ну цю гру на Сенкінгі ну, грати впадло просто вже. Так, не зрозуміло, що робити, де себе знайти, так, де знайти артефакти. Розумієш, що саме тут не зрозуміло для мене, це те, що це ще раз, це як останній, з'явився, так? Це останній пік. Це герой, який мав закривати драфт, який мав би дати не слабкість, а силу команді, але він нічого не має, у Мірани суперника четвертої позиції більше. Це Міранеслав, я перепрошую, там мало буде так. Мірану втратили, але збирають у відповідь Сікера, і, звичайно, це все на користь Каскейд. Дейм. Крістал Мейден нібито знущається над ним трішки. Я тобі нічого тут зробити не можу, але нерви перевірю. Гра по нервам.
це одна з... Ну, мені здається, це навіть перша гра, де Тімбер не входить у трійку і взагалі не займає лідуючих, лідируючих позицій стосовно фарму. Тімбер така трійка здорової людини, у якої там четвертий чи п'ятий нетворс. Так, але при цьому він все одно не дуже вразливий. Звісно, його звісно. Не просто забрати, він багато макроздач виконав. Він я з того приводу кажу, що бачили ми ігри з Тімбером, де перша і друга позиція мають набагато менше і взагалі мають мало. А тут 8К перефарму. Так, Каскейд з таким перефармом, що вони мають з кефів? 1.22 на них і 45 Новемба отримують 3.99. GGBet. У нас з тобою, якщо я не помиляюся, вперше от така серйозна дистанція між командами на 15-ту хвилину гри. 9 тисяч. Так, 8 тисяч різниці, там була вже й 9 навіть. Це перша гра за сьогодні. Ні в півфіналах, ні на першій карті фіналу такого відставання ще не було. Ну, ось ти дивишся на Нетворс, у нас просто немає трьох героїв у колективу. 45 Novembers. Grimstroke досі не має ультимативної 15 хвилин. А зараз Crystal Maiden не буде намагатися тут соло щось зробити. Ні, команда підтягується. Crystal Maiden просто може створити момент. Піймали Лішрака на Рапчер. У Лішрака є Юл, поки що живе. Але тут буде Сенкінг зараз копати. Сенкінг дістає, причому вдвох він впіймав. Непогано зіграно, шосує. Не втримався. Тімбер повертається, Морфа немає, Морф лише зараз приходить на аванпост. А чи не запізно? Ні, вчасно. Здається, вчасно все ж. Так, подвійне вбивство для нього. Я Дарк думаю, що буде і потрійне зараз. Ні, мастерів здобувається вбивство. 4-2, розмін непогано, дуже ініціював. Так, я якесь слово сказав японською, ініціуа. Я хотів сказати, що гарна комбінація. Підкоп Сенткінга та Бладрайт. Причому він дуже там гарно дотягнувся ще й до Air Spirit. То він там якось. Air Spirit стояв неподалік. Тобто він вкотився, він якось дотягнувся і Морфа зупинити намагався. Ну, Морф трішки запізно, напевно, так? Зайшов все ж. Угу. Ну, у нього були справи. Він фармив на топі. Бачив, Спіріт проскочив, але Сен Кінг доскочив, скажімо так. Сен Кінг. Встигає вийти. Встигає. 10 тисяч вже Нетворс Морфа. Є Сенжен Яша, Етеріал наступним артефактом. Як битися проти цього героя? Ну, не знаю. Відповіді немає. Сенжен Яша – це дуже сильно на 17-ту хвилину гри. З таким перфармом, з таким досвідом, як він має. Сенкінг все ж хоче бліндагер, як я і пропонував, а не тривела, щоб просто в бійку входити. Якісно і швидко. Піймали Морфа, але він вже дивився у силу. Намагається вбити його і так, допомагає. Як може мастері, Саня Вайт не виживає, Морфінг до сих пір живий, от на вейформі, піймали Рейзора і його також будуть забирати. Морф зараз ще має повернутися, так, він просто перекачався у спритність, після цього перекачався в силу і повернувся. Наздоганяючи і Дарка, це Мірослав не відпускає, так, це дуже... Крутий, класний такий підхід від Cascade на цій карті. Вони справді круто задрафтили, реалізували на старті своїх героїв. Ця робота від Мірани на пару з Crystal Maiden. Мірана просто, зрозумійте, Мірана у цій бійці видала 4 Spirit Vessel. Це просто може поховати будь-якого героя взагалі. І скільки демеджу воно наносить, ми бачили. І які стають вразливі персонажі сторони Дайр. Не знаю, це ну, такий чистий сноубол демонструють. І взагалі, дійсно, ти вірно сказав, що вперше за 8 карт ми бачимо такий сноубол. Так, найбільше настороння карта, справді. Просто найбільше настороння карта поки що. Шасує, хоче Блікінг Бар, а поки що його атакують. Йо. Намагається допомогти Crystal Maiden разом з Мірославом тут.
копає морф у стилі Сент-Кінга, перетворився на нього і дуже круто в драку війшов, але вже бракує їм лішрака. Може морф і тут і сам впоратись, здається мені, впіймали Сікера. Crystal Maiden фіксує, морф добуває. Якось з лішраком ще впорались, але коли морф підходить ще й у формі Сент-Кінга і копає двох, і коли є продовження, то... Вони витратили. Битися просто неможливо. Все ініціювання, яке в них було, вони витратили на лішрака, і після цього ще й Сікер підійшов і недобитого цього оленя. Зверни увагу, скільки в нього вже золота. Він рабче ще видав на нього. 4200. Красиво. 4600. Ще красивіше. Ну скільки? 600? 600 золота лишається. Він зараз чистить трикутник, забирає одну пачку кріпів справа, і у нього готовий Скаді. 19 хвилина. Сенжен Яша, Скаді, Маска, ПТ, два в рейсбенда, Меджик Вонд. Я, мені навіть, ну, вже надоїло перечисляти усе, що у нього є, а у нього це є. Ти розумієш? Перераховувати, звісно ж. Перераховувати. Навіть рідну мову забув. Доки перераховував. А, так, Монтестайл вже. Головне, щоб не набридало. Мастері. Нічого собі, ти токсичний який. Ух. Ну все, бійка. Файт, вже вставай. Нічого цікавого, розумієш, поки що не відбувається. Зараз буде, вставай, кажу. Така перевага, 16 тисяч. Ми справді вперше на цьому турнірі так рано бачимо таку перевагу. Ти розумієш, що це ж може бути Ти просто подивись на цього морфлінга. Сейнджент Яша, Скаді, я ПТ. Я тільки на це все перераховував. Та це просто ти на що це мені кажеш? Так тоді ще не було Скаді. Так я ж сказав тобі, що я Скаді сьогодні. А ти рахував. Я почав. А вже я підрахував. О, нарешті. Ще щось, може, підрахуєш? Та ні, не вийде вже. Та чого ти? А я не вмію. Та давай. Я... Так, стріла. Простили. Повз пролітає. Але тут шисує, піймав на Юл. Прикро, звісно ж. Не знає жалю. Я не знаю. Для мене MVP, звісно ж, це четвірка. Я розумію, що кори відіграли добре, що Морф використав усі можливості, які видала йому Мірана, але той розгін, який був на старті від Мірани, він просто шикарну гру зробив Морфу. Він для нього фрілінію, окрім драфту, так, де з'являється проти Морфа Сент-Кінг, Мірана зробила фрі-гру для виконавця. Так і здається, що гра була виграна саме цими діями на старті. Настільки вони деморалізуючими були і в той же час ефективними для Radiant сторони. Плюс, ну ми розуміємо, так непогано стоїть Сікер проти Тімбера, але Тімбер своє здобуває. Тут не суть у тому, що Сікер не дає фармити Тімберу. Він просто сам фармить непогано. Він не може вигнати його з лінії, тому фарм отримував спокійно Тімбер. Була виграна нижня лінія цілком повністю. І в центрі при цьому ми пам'ятаємо, що ФБ робив саме лішрак, це допомогло йому в битві проти Рейзера. 20 тисяч перфарму на 23-й хвилині. Тим часом верхня лінія, морф, де зупинись, що робиш? Давай знову рахувати. 2300 вже в нього, не буду. Скільки там до батерфляя потрібно? Ні, це не моє взагалі. Добре. Я філолог, жодної математики. Так чого ж ти до цього намагався? А що до цього елементарно, просто... А тут вже вище? Я ж не рахував, я просто перераховував, тобто називав речі. Окей, морф ламає потроху тір 3 вежу зверху, підтягується захищатися, але щось мені підказує, що буде це дуже важко зробити. Але подивись на позицію Ерспіріта, він під смоком, проходить у тил. Ну що це таке? Я б не сміявся, можливо і справді щось серйозне. Серйозне. І трохи орнув. Не буває, це як у футболістів, знаєш, коли матч затягується. Знаю, звісно ж. Морфа піймали, хоче це Ерспіріт, але як багато шкоди завдає Мастері!
Фантастика просто приїхав двох. Сам при цьому може відправитись до таверни. Байбеки, це просто може бути востаннє. Скоріше за все, Лішак опинився далеко на базі суперника, загинув через це. Намагається Air Spirit добити Crystal Maiden, вдається йому це зробити. Там ще все ще за Єгісом, але зараз йому потрібна підтримка. Там просто після байбеків починають гинути люди. Слухай, Мірану добувають, та є ще варіанти тут захищатися. Може, є. Ну, вистояли, дивись, вони не втрачають сторону, вони відбуваються, вони заробляють у цій ситуації. Давайте дивитися підсумки бою. Так, дивись, вони в плюсі. Не дуже такому суттєвому, але той же Сікер, наприклад, він в плюсі по цій бійці. Він плюс 700 має. Рейзор також в порядку. Ну, добре, як скажеш. Знову у нас go-go-go. Ну, ти розумієш, тут... Від чого ми відштовхуємося? Якщо ми беремо за абсолют втрачену сторону, то це було гарно зіграно. Вони вистояли, вони не втратили сторону, вони в бійці зберегли свою керрі-позицію, ну, і ще й трішки заробили. І знову, скільки робить Мирана цим спірідвеселом раннім? У нього дуже багато зарядів, там Рейзер страждає, Сікер страждає. Всі такі бідні, такі нещасні під цією Мираною. Та оце саме велика загадка у цій грі, це оцей Сент-Кінг. Нібито є, а нібито й нема. А треба розуміти, що це Last Pick. Просто останній вибір. Я звик бачити на 24-й герой, який буде вигравати гру. Який стане поворотним. А він навіть на 23-й, а 24-й, так? Так, вони закрили взагалі весь драфт. Здається так. Я... Хто там був на останній? Так, пам'ятаю, мені там здається. На останній Морф, а ні, Лішак. Лішак був на останній. Там був СК. Ну добре, ну все одно це закриваючий пік саме сторони. І Морф був останнім, здається. Ні, Морф не міг бути останнім, на четвертий був. Ну може і так. Ліший був. Окей. Тімбер знову двох непогано розпилив. Збирають Тарка, контролять ще й Ер Спіріта. Залітає стріла Мірани після Юлу. Продовжує. Розслідування Тімбер знову розпилює, жсує, вперед, піймали. Crystal Maiden контролює Рейзера і можна добувати поки що Сент-Кінга. Сент-Кінга відзонили, вбили. Намагається вбити ще й Бладсікера. А чи недалеко зайшов? Нормально, в нього дуже багато цього морфа, він ще може перекачатися в зворотньому напрямку. Окей, все ж... Та бійка завдяки байбекам якось була розіграна, тут же без байбеків не вдається. А він за розором біжить, ти бачиш? У нього ж пасивна є. Ні, немає, вже немає. Здається, під пасивною біг, коли був сікером. Але не наздогнав Рейзера, Рейзер лише зараз купує Блекінг Бар. І не хочеться писати GG, тому що це може бути остання карта на турнірі для Dire. Хочуть грати до кінця 45 November, але Cascade налаштовані тільки на перемогу. І відпускати цю гру вони ну, не мають. Ну, 26 тисяч на 26-й. Це ж ну, не просто прикро, це незаконно такі ігри віддавати. Ну так, дуже багато класних героїв, яким створили ідеальні умови на старті гри. Той же Тімбер, той же Морф, вони отримали все, що хотіли. Та більш за те, ще й Лішрак, який отримав ФБ. GG! Хлопчики та дівчатка, закінчується турнір перемогою колектива Cascade. Ну, вони зламали систему, по-перше, обіграли на колектив, який вже їх обігрував. А по-друге, 2-0. Ти розумієш, наскільки, мені здається, взагалі-то, це був самий вивірений, самий такий... потужний пік, який, ну і взагалі план на гру, який був за весь день сьогодні. Зважаючи, що така перевага була, так виконали все, напевно, ти прав. Напевно, ти правий. Ну що, ми вітаємо колектив Cascade. Тут, безумовно, я думаю, за цією картою вам студія наша буде намагатися щось сказати, але мені здається, там ну, лише якісь деталі, бо ну, так очевидно було, очевидний був переїзд, було очевидно, що з тим морфом не зрозуміло, що робити, і те, що не знайшов себе у фіналі цьому Сент-Кінг, от за нього прикро,
І, по-перше, мабуть, прикро все-таки за виконавця на Сенкінгу. Типу, що я буду робити? Грав весь турнір, а потім побили в фіналі. Так, ну що це таке? Ну як я маю стояти? Добре, ми вітаємо хлопців з Каскейд. Ми з Олексієм безумовно хочемо подякувати усім нашим партнерам трансляцій, яких ми вже пригадували. Ну і, звісно, нагадати вам, що розум твого ноута завжди холодний завдяки системі ColdFront в ноутбуках Lenovo. Тому все. У нас все з проблеми Петром. Та незгоди. Так. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Скажуть вам наші хлопці в лайв-студії, бо вони вже дуже хочуть вам розказати про цей фінал. Скоро гра твоєї команди. Ти сподіваєшся на перемогу. Готуєшся смакувати гру. Але ситуація змінюється. Тебе охоплюють сумніви. Вони витягнуть гру. Чи їх занесе на повороті? Ти береш себе в руки. Тому що впевнений, вони втримаються у сідлі. Знаєш, що вони готувалися. Розумієш, вони йдуть правильним курсом. І навіть коли шансів немає, ти віриш. Вони виграють. GGBet. Дай волю азарту. Ну що, ізі для зітрізі у нас вийшло, ми, в принципі, ну, на стадії піків, невеличкі, мені здається, видавали ми перевагу каскадам, так? Це такий морф, так, у нас супер класно зайшов. Як я і казав, або 2-0, або 2-1 не в їх користь. Ага. Тут 2-0, каскейт. Тобто сценарій такий вийшов в фіналі, трошки відрізняється. Ти бачиш, вони зіграли гру. Програли першу карту. Такі, ну, треба ще змінювати. Ми не можемо програти серію, треба 2-0 програти вигравати. Я про першу серію. Програли першу карту, не можемо програти серію, 2-0 перемагають. Потім в них є час подивитися, як грає суперник, вони дивляться. І ще й відпочили. Підготувались, і вони побачили, що вони цього Резору аб'юзять. І от бачиш, в останній карті вони якраз таки набрали морфінг, який повністю не залежить від цього Резору. Так, він може почати в нього висмоктувати демедж, але той може нажати морфу іншого і буде робити так само. Ми бачили там у декілька моментах, коли він це робив, там просто інсейн демедж був. О май гад був. Так само з Лешаком. Тобто ти як пікаєш Лешака, в тебе висмоктує демедж, але ти б'єш магію. Тобто там зовсім це так не працює. І, не знаю, перформанс від 45 November у останній карті там був не дуже якісний, тому що, от, наприклад, у цьому моменті ми бачимо, кудись Санкін біжить, і це... Якось Декафогас. Дивний стан дає. Так, Декафогас, мабуть, тут дуже сильно хотів засейвити свій ультимейт, але в нього не вдалося. Ну, не знаю, якось останню карту Каскейд заграли дуже сильно. Змазано. А 45 November дуже змазано, так. Тому побачили такі результати. Саме на цій карті, на 15 хвилин був найбільший розрив у нетворці серед усіх карт, як попередніх, які були на цьому турнірі. Ну, величезна кількість нетворців винесена з лайнів, дала про себе знати, тому що коли морф виходить таким жирним, що ти йому можеш зробити взагалі? У морфу піксели, коли він робить собі там шотган, і все, він вже може почати вбивати. Далі він добирається до БКБшки манти, ти йому взагалі нічого не можеш зробити по грі. І ще хочу відмітити, каскейди майже не допускали помилок. От нібито на півфінал і фінал грали дві різні команди, вони виграли лінії і потім намагалися взагалі не програвати файт. От дивіться, на яких крапалях виживає морф, як там намагаються задушити цемку, але вони нібито один за всіх так яскраво відіграють, вони так свапують свою позиціонку в файті, як тільки там закінчуються хітпоінти у морфа у цемки, вони відходять назад. Виходить вперед там Тімберлі Шрак, вони починають на себе приймати демедж. При всьому цьому величезна кількість магічної шкоди була саме у сил світла, і ти їх якщо не заберстиш, вони заберстять тебе. Тут двох виборів немає. Сенкінг начебто робив непогані вриви,
і з цим ЄСом, але цього просто-напросто не вистачало. Чудово відіграв Лішрак, чудово відстояв свою лінію, пішов гангати. Як і казав, гангетавер, і в певний момент у них просто така величезна кількість нетворсу, що їх у файті майже неможливо перемогти, якщо вони самі не допустять помилок, а вони їх не допускали. І я думаю, заслугований 2-0 фінал для каскейдів. Вітаю їх. 150 тисяч гривень. Ну, непогано. Для Зітрекса. Як вони заходять на хайграунд? От Тімберт, ледь живий. Як вони свапаються? Далі виходить Лішрак вперед. Лішрак загинув, але там вже мертві вже майже всі герої, там всі тиснуть байбеки. Вони досить гарно тримають позиціонку. Це також досить важливо. Мор втратив Аїс, але він це собі може дозволити. Головне, що вони вбивають байбеки, там 1000 золота в хвилину. Нарощування переваги. Це що взагалі таке? Це як Денді, один китаєць хвилину у найкращі свої роки. Ну, чудово відіграли карту. Нічого не можу сказати, немає до чого прискіпуватись. Без помилок не грає у нас ніхто. Ми не біороботи, не OpenAI. Але наскільки гарно відіграли, і наскільки це взагалі велика різниця з плей-оффом. Я перемагав OpenAI. Я OpenAI. Ти грав? Я перемагав. З третьої спроби, але я перемагав. З Дарком, Юсом і Ніфрі. А ви 5-5 грали? Так. Ну, це можна вважати ще OpenAI? Або Crunch? Ну, там можна сказати, OpenAI були такі трошечки недоразвиті. Тому що, по-перше, вони не могли грати повним пулом. Ну, це досить важливо. Взагалі, був досить гарний перформанс. І всім це сподобалось. Але це більш була така рекламна акція для OpenAI. Там же ще гра була, наскільки я пам'ятаю, через рік. Після того, як їх показали на інтернешналі, хтось грав 5-5. Ну, а потім вже дали доступ усім охочим грати. Ага. Тому спочатку на NT мали доступ лише кіберспортсмени, які туди приїжджали. Першим, хто переміг OpenAI, був Файкат, наскільки я не помиляюсь, 1-1 Соломіт. Але знову ж таки, там була величезна кількість заборон. Там, не перекладати в певному разі шмотки, не купувати, тому що AI не може щитувати, якщо ти, наприклад, фласку виклав, він підраховує демедж, ти фласку підіймаєш, випиваєш, він же демедж не може перерахувати, він не розуміє, що відбувається. Тобто, як не кажи, але Dota складна гра, перемагають краще. Каскейдам можна сказати, що трошки щастило, там чубрики все ж таки могли їх задавити у плей-оффі. Але молодці, зібралися, відіграли чудовий блискавичний фінал. Тим не менш, 2-0, і у нас є переможець. З чим ми їх і вітаємо. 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 Гіп-гіп, ура. Чи ні? Також ми, я думаю, можемо подякувати всім спонсорам, хто допоміг організувати цей прекрасний турнір. УПА цілком дуже гарна організація, тому ми вже неодноразово тут рекомендували вам всім підписуватися на хаб на Faceit, але скажемо ще раз, хлопці, підписуйтесь на хаб на Faceit. Там проходять дуже класні матчі з дуже класними гравцями. І, можливо, ви там зустрінете Катану. І Белоні. До речі, ще згадував, де грають 5-6 тисяч гравців. Є ще студентська, шкільна ліга. Обов'язково реєструйтеся, якщо ви боїтесь грати проти кіберспортсменів, кіберкотлет. Це ваш шанс пробитися у кіберспорт. У шкільній лізі зараз призовий фонд 50 тисяч. У студентській, я точно не пам'ятаю, здається, 110 або 150. У будь-якому разі ви можете усю інформацію подивитися на сайті, у нас є ссилочки під трансляцією, переходьте, беріть участь, розвивайтеся разом з нами. Це більше, ніж стипендія. Знаєш, яка там стипендія? Де? Ну, взагалі. Коли я навчався, була 800 гривень. 700. У мене один раз... Це ж коли ти навчався? В університеті? Вчора. Пару років тому назад. Ну, у мене була 1300 два роки тому, а потім 2000, якщо ти відмінник. Підняли? У нас була 100 гривень різниця, якщо ти відмінник, чи просто... У нас 700. Ну. У справжніх дотерів немає. Нема. Друзі, я вам дякую за цей прекрасний день, за цей прекрасний вечір. Ми з вами подивилися дуже багато, в принципі, крутої доти. Що я можу ще сказати? Дякую телеглядачам, що дивилися нас протягом дня. І командам, я думаю, теж слід подякувати. І всього вам, друзі, найкращого. Ще зустрінемось. Обов'язково.
скоро гра твоєї команди. Ти сподіваєшся на перемогу. Готуєшся смакувати гру. Але ситуація змінюється. Тебе охоплюють сумніви. Вони витягнуть гру, чи їх занесе на повороті. Ти береш себе в руки, тому що впевнений, вони втримаються у сідлі. Знаєш, що вони готувалися. Розумієш, вони йдуть правильним курсом. І навіть коли шансів немає, ти віриш, вони виграють. GGBet. Дай волю азарту. Pretend that I haven't lost the time. In the end, the nostalgia, though it tastes fine, I can only drink a couple 'cause it feels like a lie.